Діліться посиланням, щоб долучалися та друзі. Будемо сьогодні говорити про стамески, про різьблення по дереву. Будемо розказувати про нашу діяльність як компанії «Стрий». Будемо говорити та відповідати на ваші запитання. А ефір для вас ведуть Уляна і Галина. Хто вже за нами давно слідкує, мабуть, вже з нами знайомий. Тому не соромтеся задавати свої запитання, навіть якщо ви не професіонал, навіть якщо ви тільки хочете розпочати свою справу, чи просто хочете знайти своє хобі, тихими вечорами зайнятися, відволіктись від телефонів, від проблем, від гаджетів, просто відключити мозок і побути з собою на самоті, гарно чимось зайнятися і зробити щось корисне. Відповідно, запитуйте всі набори для початківців, всі набори для професіоналів в нашому асортименті. І тим більше, що зараз стартує у нас подарунковий сезон, адже це дуже супер змістовний подарунок для кожного. Немає значення віку, статі, бо є така міф, можна сказати, що це чоловіча суто справа. Насправді ні. Це незалежно від статі, цим може займатися будь-хто. Вирізати чи маленьку фігурку, чи новорічні прикраси, до прикладу, чи робити ложку, чи робити куксу. Всі різці, всі типи різців, ми все надаємо консультації, надаємо професійний підбір, радимо, надсилаємо лайфхаки у відео, у фото. Все в допомогу вам, щоб це було надзвичайно зручно і комфортно. І, до речі, цим займатися можна не тільки на самоті, а можна долучати і сімейне коло, адже набори наші укомплектовані так, що їх можна, інструменти початково розпочинати з одного, закінчувати другим, взаємообмінюватися, тому це вечір для проведення в сімейному колі і з користю. Дійсно, інструментів у нас представлено дуже багато, і зараз, як наголошує Галина, що зараз подарунковий сезон, це і Миколаїв, це Новий рік, це Різдвяні свята, це є багато подарунків, це є багато вільного часу, який можна провести, власне, з різьбленням. А для того, щоб вам було комфортно придбати наші інструменти для різьблення по дереву, стартує у нас Чорна п'ятниця, а це означає, що це ті знижки, які бувають тільки один раз в рік. Більше такого не буває. Кількість акційної пропозиції буде обмежена, тому ставте собі нагадування, що уже в цю п'ятницю, а якщо бути точнішим, в четвер вечора, у нас розпочнуться знижки до Чорної п'ятниці. Зразу анонсуємо знижки до мінус 90%. А отже, буде класна можливість придбати інструмент, який ви давно вже хотіли, який давно вам, напевно, приглядівся, про це хобі, про яке, можливо, ви давно думали, а навіть якщо і не думали, ми закладемо малесеньке зернятко думки, щоб ви подумали про це. Адже різьбленням, як каже Галина, може займатися будь-хто, незалежно від статі та незалежно від віку. Тому це може розпочати початківець бути і в 8 років, початківець може бути і в 20, і в 30, і в 50, і в 60 років. Адже дійсно наші набори інструментів для різьблення по дереву укомплектовані професійними різьблярами з урахуванням всіх особливостей різьблення. Чи то для початківця, чи то для професійного різьбляра, чи то для людини, якій щось не вистачає, і це є унікальна лінійка інструментів. Більше того, ми виготовляємо стамески за вашими кресленнями, за вашими потребами. До прикладу, якщо вам треба саме інший вигін різця, якого ви не знайдете в нашому асортименті, ми можемо під спеціальне для вас замовлення це зробити. Якщо технічно нам це дозволяє, відповідно, наше виробництво. А виробництво наше знаходиться в місті Стрий, Львівська область, це західна частина України. Тому хто проїжджає мимо, чи має просто на меті цільово до нас приїхати, ми завжди раді. У нас є у шоурумі більше ніж 340 видів стамесок, які ви одразу можете спробувати, одразу можете протестувати і підібрати саме ті, які вам потрібні. Так, ну і будемо говорити, що в нашому асортименті стамески для художнього різьблення, стамески для геометричного комбінованого різьблення, стамески для токарної справи, для столярної справи. Не забуваємо ніколи, що і для шкіряної справи, тобто для роботи зі шкірою. Також у нас є великий асортимент інструментів саме для різноманітних технік різьблення, а також різьблення не тільки по дереву, а по лінолому, тобто ліногравюра, представлена ціла серія
лінійка штихелів, які дуже-дуже часто полюбляють саме для цієї справи. А хто не знає, що таке лінограв'юра, це і принтування одягу, усі ті красиві надписи, мультяшні і немультяшні, і серйозні, і ділові, це все руками принтувачів, а вони це роблять на лінограв'юрі. Щоб зробити паттерн, їм потрібні різці, і відповідно саме це хобі ви також можете спробувати, адже це дуже цікаво, коли ви робите під себе свій стиль, свій смак, свій рядок надпису і можете його потім перенести на одяг, Так. чи сумку, чи будь-що. Так, і це дуже легко. Легко працювати з лінолом. Хто думає, що працювати з деревом тяжко, насправді ні. Лінолом м'якшим, і це так якби трішки простіше, але там має працювати уява навпаки, якщо працювати з деревом. Так, тому поспішайте надсилати нам свої контактні дані в приватні повідомлення, або ж надсилати свої смайлики, діаманти, все, що вам поможе якнайкраще отримати наші інструменти. І я взагалі не знаю, чому називають п'ятницю чорною. Це, я вважаю, найкраща п'ятниця, Так. яка дає супер можливості заощадити і придбати все те, що ви давно хотіли. Так, тому залишайте свої номери телефонів, пишіть на контакти, які вказані в шапці профілю кожного з платформи, Так. або пишіть нам у приватні повідомлення. А щоб написати у приватні повідомлення, підписуйтесь на наші канали Обов'язково. Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Почерпнете дуже багато різної корисної інформації. А на Ютубі є навіть безкоштовні відеоуроки від нашого майстра навчального центру Адольфа Юрєва, а також відеоогляди від професійних різблярів, як користуватись тими чи іншими інструментами, як ці різці себе ведуть в роботі. Це все в допомогу, щоб ви почали якнайкраще і якнайлегше. Є вже запитання? Так, маємо запитання від нашого користувача. Стамески виготовлені із платини? Вітаю користувач на нашому прямому етері. Неймовірно раді, що ви до нас доєдналися. Дякуємо за ваші запитання. Ми використовуємо вуглецеву сталь. Це є світовий стандарт щодо виготовлення інструментів для різьблення по дереву. Саме ця сталь при правильній обробці досягає правильної твердості, після якої при тій твердості, коли інструмент можна ідеально заточити, і він буде неймовірно довго тримати заточку. І взагалі інструмент проходить 11 етапів, а саме металева частина 11 етапів обробки. Це є дуже довгий і клопіткий шлях наших майстрів для того, щоб забезпечити якість стамески на тому рівні, на якому потрібна саме для роботи в деревообробці. Адже самі розумієте, дерево це є не м'який, як каже Уляна, матеріал, повинно тримати заточку, щоб ви кілька різів не зробили і не одразу бігли до станка, а продовжували свою роботу, продовжували виготовлення свого візерунку, не відволікаючись, а надихаючись своїми різами, своїм процесом. Ну і, власне, цих 11 етапів забезпечують те, що заточка не буде сідатись, буде тривати ця заточка впродовж тривалого процесу. І більше того, навіть якщо вона за деякий час буде потребувати відновлення, ви це зможете зробити в домашніх умовах, без особливих на це навиків, а мається на увазі просто підвести інструмент і без якихось особливих матеріалів ви підводите інструмент, і він далі продовжує різати як по маслу. Так, і ось для того, щоб досягнути цей, перепрошую. В нижній Нас наверх. не чути? Міняємо, перепрошуємо, так. Нижній наверх, так. Оце. Дякую. Так? Не виключили ми нічого? Все добре? Дякую. Супер. Ось. І, власне, щоб інструмент працював так, як описала Галя, щоб різав безперервно довший час, щоб легкий був в обслуговуванні, ось оце потребує дуже великих навиків та знань, щоб виготовити такий інструмент. Ну і, власне, Так. ми вже на ринку з 2009 року, і наша репутація свідчить про те, що нашим інструментом користуються і продовжують користуватися в багатьох країнах світу. Адже експортуємо ми майже 68 країн світу, це і роздрібні, і ще плюс у нас мережа дистриб'юції, це і 27 країн світу. Відповідно, це дає нам право говорити, що наші стамески справді якісні. І більше того, ми продовжуємо вдосконалюватись у виготовленні
наших стамесок. І ми нещодавно презентували лінійку риб'ячих хвостів, лінійки Маестро, яка дозволяє зробити фінішну бездоганну обробку вже вашого виробу завдяки ось таким різцям, які мають завужену частину і розширену, ну, як риб'ячий хвіст. Так, ну і не тільки фінішну роботу, а є ряд майстрів, які працюють тільки таким інструментом і в роботі вважають його досконалим і ідеальним, тому в нашому асортименті він також з'явився. Хочемо зауважити, що сталь ми використовуємо спеціально на замовлення компанії Стрий. Вона більш має кількість вуглецю, відповідно вона більш стійкіша до корозії, що це дозволяє легше працювати з інструментом. При нашій правильній, хочу наголосити правильній обробці саме металевої частини. Заточка тримається довше і в обслуговуванні він ще легший, ніж інші різці. Більше того, ось ще різниця в тому, що товщина металевої частини, до прикладу, в порівнянні з нашою стандартною лінійкою, тут 5 мм. Що це означає? Що зношуватись інструмент буде майже не зношуватись. Так. І, відповідно, ззаді немає фаски, яка згладжена нашими майстрами. Вам же про це не треба турбуватись, бо дуже багато професійних майстрів собі самостійно згладжують цю фаску для того, щоб різець краще пірнав у дерево. Відповідно, це вже все зроблено на цій лінійці, адже це саме для фінішної обробки, для такої делікатної роботи по дереву, що дозволяє гладко і чисто контролювати будь-які навіть найтонші різи. Так, до речі, щодо розмірності, у нас розмір стартує від 10 мм і буде аж до 5 см. Якщо ми звернемо увагу, наші нові виборки, зроблені саме з цього металу і саме по цій технології, вже є шириною 5 см. Так, ну ось тут ми маємо клюкарсу таку. Так, теж фаска абсолютно згладжена, що дозволяє інструменту плавно та легко працювати. Товщина 5 мм, за рахунок чого, відповідно, набагато міцніший та стійкіший, відповідно, до ударів, якщо необхідно це при роботі. Інструмент плавно лягає, плавно працює. Ну і ще раз повторимося, відсутність фаски. Це все дозволяє з легкістю працювати як професійним різблярям, так і початківцям. Тому, хто уже спробував нашу виборку, а я думаю, їх тут багато, рекомендуємо спробувати нашу нову лінійку, саме серії Маестро. У нас буде представлено набір з 7 виборок з розміром 20, 30, 35, 40, 45, 50. Тобто те, чого не вистачало вам на інших наших виборках, ви досягнете і отримаєте в новій лінійці Маестро. Ну, це взагалі така колекція, яка дозволяє зробити неймовірні речі для глибоких предметів, до прикладу, якщо це йдеться про клюкарзи. Ну, а якщо йдеться про рельєфне різьблення, те, що ми зараз показуємо, у нас є цілий укомплектований набір. Тому залишайте свої номери, залишайте свої лайки, і тим, хто буде дуже активний на ефірі, отримає свій індивідуальний бонус. Так. Тому будьте активні. Інструменти, як бачите, в наявності, актуальні до замовлення, тому залишайте контакти, зв'язуйтеся з нами, якщо вам цікаво, надамо всю необхідну інформацію. Так. Є запитання? Маємо запитання від нашого користувача, скільки коштує ложкоріз? Так, вартість ложкоріза на сьогодні, йдемо на випередження. Нагадуємо, що завтра будуть діяти акційні пропозиції. Знижки будуть до мінус 90% на товар в обмеженій кількості. Вартість, до речі, ложкоріза повна складає 2180 гривень. Ложкоріз використовуємо сталь у 8, правильно закалюємо, заточуємо. Інструмент приходить вже абсолютно готовий до роботи, і ви можете приступати до роботи одразу з коробки. І сьогодні діє акція знижка 30%. Вартість буде складати 1526 гривень. Хочемо наголосити, що ложкорізів у нас також безліч на любе побажання. Є на ліву руку, є на праву руку, є універсальний з двосторонньою заточкою як для лівої, так і для правої руки. Ну і, звичайно, вони різняться по діаметру, що дозволить вам вибирати деревину чи то в маленькій ложечці, наприклад, або в якійсь більшій посудині, наприклад, тарель якась така плоска. Або ж є мініатюрний ложкоріз, взагалі, який призначений для чайних ложечок, для дрібних деталей, для декорування дрібних
дрібних елементів у різних фігурках. Він дуже-дуже зручний. І також хочемо зауважувати, що саме цей інструмент був розроблений на прохання наших покупців, на прохання нашого покупця, якому так не вистачало саме цього інструмента. І сам покупець, до речі, було звернення зі Сполучених Штатів Америки, Так. тобто в нього було доступно замовити будь-який інструмент у світі, В будь-якій частині світу. будь-який. Але Проте, саме в так. компанії Стрий йому зробили це під його запит, тобто щоб був вигін саме такий, саме така ріжуча кромка і саме такий розмір. І саме цей інструмент полюбився нашими покупцями тут, і дуже часто ви його Тому обираєте. ми він його дуже запустили зручний. у Так. масове виробництво, і він є в нашому каталозі. Так, дуже тому зручно. До речі, для ознайомлення з каталогом ви можете перейти в шапку профіля будь-якого з наших каналів: Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. І у нас прикріплені каталоги або ж посилання на сайт, де ви одразу можете переглянути та підібрати весь асортимент. Необхідний вам різець з нашого асортименту. Так, супер. Також маємо запитання від нашого користувача, чи ми можемо відправити наші різці в Азербайджан. Так, ми відправляємо інструменти по цілому світу. Як і казала Галина, у нас представниць більш як 20 у світі. Відправляємо більше в 68 країн, це по роздрібним покупцям, і в тому числі і Азербайджан. Пишіть нам у приватні повідомлення або ж залиште свої контактні дані, і ми з задоволенням відправимо. Хочемо також багато проговорити, адже є дуже багато запитів саме з Азербайджаном. Ми відправляємо інструмент при повній передоплаті за інструменти та за доставку. Згідно міжнародних правил торгівлі, для того, щоб продати чи відправити інструмент між країнами, інакших способів оплати немає. Поки що. Так, проте ми вже довели, що ми компанія з великою історією та довірою, нам довіряють у цілому світі, тому без вагань, без остраху проводять передоплату, і ми відправляємо в день замовлення. Зверніть увагу, інструменту дійсно дуже багато, і ми відправляємо це все в день замовлення. Як тільки провели Так. оплату, одразу відправляється до вас. Більше того, ми несемо відповідальність від початку замовлення до того моменту, поки Окей. посилка не дістанеться ваших рук. Так. Тобто ми з вами завжди на зв'язку. Будь-які форс-мажори, які можуть трапитись під час доставки, це все вирішується. І при потребі ми це все з'ясовуємо, і посилка 100% дістанеться до вас. Хочемо зауважити, що з нашої історії, адже ми вже більше як 17 років працюємо та виготовляємо інструмент, відправляємо за кордон більше 15 років, тому ми маємо великий досвід щодо того, скільки терміну, який час доставки. Ми маємо договори з партнерами, які дозволяють нам з легкістю відправляти інструмент, і інструмент, до прикладу, беремо Польщу, беремо Німеччину, може бути доставлений за 2-3 дні. Ну і доставка там тепер є Так. значно дешевша, ніж, до прикладу, в інші далекі країни, адже Нова пошта відкрила свої відділення в багатьох країнах Європи. Це і Молдовія, Латвія, Естонія, Чехія, Франція, Німеччина. Власне, в них ви можете отримати на відділенні. Це дуже зручно, адже вам не потрібно бути вдома в цей момент, коли принесуть посилку. Тому Тому опції замовляйте. є, можливості є, як це зробити і організувати. Ми на зв'язку, пишіть нам, користуйтеся моментом Чорної п'ятниці, а ми продовжуємо далі, так? Наш користувач Іван запитує, в яку ціну один ножик. Так. Вартість ножа, перепрошую, на сьогодні також хочу зауважити, що діє знижка у нас так 30%, і вартість ножа буде складати 1386 гривень. Можете обрати доступні варіанти, а доступний у нас весь інструмент, оскільки, наголошуємо, наявність дуже велика. Самі топові інструменти у Галі в руках, це є і під богородський наш ніж, для деталізації такий гострий ніж, підрізний, і також ось такий богородський, який теж часто обирають для деталізації, доступні до замовлення. Напишіть детальніше, який ніж вам потрібно, і ми підберемо вже за потреби. Ну, а хто хоче розпочати геометричне різьблення, наша найкраща рекомендація – це коротка лінійка. Лінійка коротких стамесок, коротких ножів, а саме трикутних ножів, яка виготовлена в співпраці з нашим майстром, викладачем з великим практичним досвідом Адольфом Юрієвим. Власне, це ножі-флажки, це і 25, 30, 35 і 70 мм. Доступні також в наборі, що є чудовим подарунком зараз на цей сезон. Ну і, власне, дозволяє виконувати різного виду геометричне різьблення, геометричні орнаменти, це ромбики, трикутники, в комбінації створюють неймовірні речі, неймовірні декорації до виробів, тому залишаємо свої заявочки.
Маємо запитання від Олександра. Скільки видів різців є в асортименті? У нас в асортименті представлено понад 350 видів інструментів. Насправді ми вже трішечки скоротили асортимент, колись їх було понад 800. Ми виділили найбільш Потрібні потрібні і інструменти, найпопулярніші найпопулярніші, різці, так, і деякі були об'єднані і переформовані так, щоб вони були найзручніші у вас для різбярів у використанні, тому ми скоротили до 350, але ми все рівно продовжуємо зростати, адже запити від вас зростають щодо створення індивідуальних лінійок, і відповідно у нас з'являються нові інструменти. Більше того, кожна категорія має свій розмірний ряд. Відповідно, це збільшує чисельність інструменту. До прикладу, плоскі стамески у нас представлені в розмірному ряді. Це і 5, 10, 15, 20. Це і для рельєфного стандартного різьблення. А тепер плоскі в нас з'явилися в лінійці маестро риб'ячі хвости. Відповідно, тут ще є розмірний свій ряд. В скульптурних стамесок, де потрібно працювати на великих скульптурах з допомогою киянки, там буде теж свій розмірний ряд, це є 30, 40, 50. Це лише йдеться про плоску стамеску, тобто плоске лезо. А якщо будемо говорити далі про півкруглі, пологі, кутові клюкарзи, це є дуже неймовірна колекція. Ви не знайдете такої колекції в жодного виробника у світі. Так, це правда. Тому за потреби, який саме інструмент вам потрібен, якого інструменту вам не вистачає, пишіть, допоможемо підібрати. А якщо не знаєте, що розпочати, також допоможемо обрати набір для того, щоб ви мали все необхідне для... Так, то треба підняти. Отак. Так, є питання? Користувач Андрій запитує, яка ціна столярних стамесок? Вартість столярних стамесок складає 1980 гривень. Зараз я вам скажу вартість саме зі знижкою 30%. Так, сьогодні за ціною 1295 гривень. Саме доступні до замовлення практично всі розміри є в наявності. Для більш детального ознайомлення з наявністю переходьте на наш сайт англійськими буквами stray.ua. Можете перейти в розділ «Столярні стамески» і переглянути наявність. Або ж залишіть свої контакти, і ми з задоволенням підберемо вам універсальний набір. У нас також в розділі «Набори» представлений набір столярних стамесок з 6 одиниць. До речі, якщо обирати набір, це буде трішки дешевше, ніж якщо обирати кожен різець окремо. Також сьогодні в прямому етері ми говоримо про те, що сезон подарунків, є можливо щось різдити, вирізати, і ми хочемо продемонструвати, що у нас також є невеличкі отакі липові заготовочки. Це є ялинкові прикраси, які можна самостійно вирізбити і відповідно долучити дітей, долучити все сімейство і створити прикраси своїми руками. Сьогодні це цінно і актуально, тому ось таке доступне до замовлення і відповідно можна оформляти. Як оформляти? Це дуже красивий подарунок на Миколая. Адже багато дітей мріють щось виготовляти своїми руками. І це йдеться не лише про малювання там, чи ліплення з пластиліну, а і власне з підліткового віку. Це дуже гарне ремесло. Для контролю рук. Тим більше, якщо є вже такі готові ялинкові прикраси, що треба буде тільки чуть-чуть, трішечки піддекорувати ножем, от як, наприклад, Галя робить якісь такі заокруглені овальні елементи, потім додати трішечки морилки, воску, і в загальному можна створити ось таку гарну ялинкову прикрасу. Звичайно, можна її прикрасити за побажанням дитини, додати якихось блісток. І ось такі от прикраси. Це є чудовий декор для ваших домашнього, сімейного декору, який ніколи не повториться. Екологічний декор, скажімо так. І ніколи не повториться. Тобто ви точно виділитеся серед всіх, і ось якщо шукаєте щось ексклюзивне, це те, що ви зробите власними руками. Звичайно, ми ось, до прикладу, зараз у різьбленні Галина використовує підрізний ніж, він у нас найуніверсальніший, ним дуже легко працювати. Інструмент до вас приходить зразу готовий до роботи, заточений, тобто одразу з коробки можете приступати та різьбити. Дуже легко працює з деревиною, в даному випадку з липою, адже липа є найм'якший матеріал, тому для діток, для початківців це є ідеальним початком. Тому у нас є липові заготовки різноманітних іграшок, а також інші липові заготовки. Це, до прикладу, брусочки різного розміру, це є дощечки різного формату, це є ложка, якщо ми говоримо для вирізання посуду, це є великий брус для вирізання кукси. Тобто все це доступне саме з липи, щоб вам було легко розпочинати та різьбити.
Так, ну ось кілька різів, і буквально ялинка вже стає не з такою з гострими краями, а з заокругленими і набуває такого 3D-ефекту. Так, ну і власне ми потім можемо декорувати комбінацію кутової стамески, яка йде в базовий набір кожного різьблення, і півкруглої стамескою різного розміру. Ну Так. тут ми маємо маленьку ялинку, тому ми будемо обирати Найменші розміри. менші розміри. Так. Так, ось тому саме ну, ось такі кілька рухів, кілька таких початкових різів, і це вже перетворює щось таке індивідуальне. І тому ще раз наголошую, це дуже класний подарунок, якщо ви не знаєте, що подарувати. Саме, наприклад, підбір таких от липових заготовок, один інструмент, до прикладу, навіть штихель. Той, який працює класно з лінолеумом, він на відмінно буде працювати з деревом. Це дуже простий інструмент з грибоподібною ручкою, яким дуже легко різьбити. Ось, і, наприклад, ось такий Ну, і у набір. вас є набір подарунковий такого Так, формату. до прикладу, ось такий от штихель та іграшки, і саме тим штихелем можна поробити візерунки, розфарбувати і, відповідно, вже отримуєте декор. І ось такий подаруночок, це є повноцінне заняття для людини, яку би ви хотіли здивувати. Так, дійсно, у нас доступно можна придбати інструменти поодинці, або ж можна придбати ось такий цілий набір з 10 штихелів. Штихелі різних розмірів, різних профілів, тобто укомплектований по максимальному. Також сюди входять 2 штихель-клюкарзи, які допоможуть вам гарно вибирати деревину і створювати якісь такі глибинні Ну, декори. власне, в нас тут є виконана дзеркальна рама. Можемо продемонструвати. Саме для Які? дзеркала. Угу. Ось. Як бачите, це ось така рама, тобто це є невеликий якийсь такий об'ємна робота вище метра. Це ось така рама, як ми говоримо, ну, невеличкого формату. І саме для от таких от робіт ми рекомендуємо використовувати також штихелі, адже це їхня коротка металева частина, допомагає контролювати різ, з легкістю створювати різноманітні візерунки. Саме цей набір укомплектований по максимуму, щоб ви абсолютно не відчували ніякої потреби в тому, що вам чогось не вистачає в роботі. Тому, кому цікаво, ставте плюсики. Хто хоче переглянути більш детальніше, переходьте на сайт. Сайт англійськими буквами stray.ua. Переходьте, ознайомлюйтесь, обирайте вподобаний вами набір. Так, є питання. Маємо запитання від нашого користувача. Набір ложкорізів. Набір ложкорізів. Так, дійсно, до нас дуже часто покупці, які приходять і обирають один ложкоріз для того, щоб спробувати ложку, урізноманітнюють свій арсенал різними ложкорізами, адже вони мають різний діаметр і, відповідно, мають різне призначення, різне використання і вибирають той, який їм зручніше. Якщо на один ложкоріз це буде 1526 гривень, якщо набір складемо за вашим запитом, можете обрати всі, а можете обрати ті, які вам більш цікаві. Ну, найпопулярніші це у нас ложкоріз на 20 мм, на 30 мм і на 50 мм. Навіть можна розглянемо варіант в майбутньому, щоб скласти ось такий набір з 3 ложкорізів, щоб ви обрали і одразу спробували. Гарна ідея. Дякуємо. Так. Ось. Ну, а власне найчастіше в нас обирають комбінація ложкоріза, клюкарса і ножа. Так. Це дозволяє зробити там форму самого виробу, відповідно зробити глибину, зачистити стінки. Тому от такі комплектації наборів також доступні до замовлення. Ну, а також можемо скласти набір з ложкоріза згідно вашого запиту. Так. Залишайте свій контактний номер телефону в приватні повідомлення. Наші менеджери вам одразу відповідять. Так, є питання. Єгор пише нам: привіт, як справи, як настрій? Вітаю, Єгор. Дякуємо, що доєднались до нашого прямого етера. Нам дуже приємно. Настрій прекрасний, чудовий. Сподіваюся, що у вас також, що ви збираєтеся, п'єте ранкову каву, збираєтеся на роботу і проводите з нами свій час. Якщо є питання, що стосуються різьблення по дереву, стамесок для різьблення по дереву, задавайте, з задоволенням будемо надавати відповіді та проконсультуємо, якщо хочете щось обрати для подарунка. Так. Так, ну ось Також кілька. тепер дуже популярні подарунки для пар. Це взагалі така змістовна справа, разом займатися чимось таким Ну, цікавим. Насправді так і є. А вже колись розказували, ще раз повторюю історію, коли до нас звернулася дівчинка з побажанням вирізати ложку. От виникло в неї таке бажання, і ось вона придбала цілий набір. Проте так і не вдалося їй вирізати ту ложку, оскільки її хлопець цей набір забрав собі і сказав: дай, ну я спробую. І так захопився, що фактично зараз тепер її хлопець займається цією справою.
у дівчини залишається як хобі. Ну, насправді деревообробка справді приваблює, навіть сам звук деревини. Навіть якщо ви ніколи цього не пробували, якщо біля вас хтось це робить, вам автоматично хочеться спробувати це також, як воно у вас виходить. Насправді тут нічого складного немає. Будь-який початківець, вам не треба мати якогось обдарованого таланту, щоб щось з цим робити. Вам просто треба захотіти І спробувати. це робити. Так. Немає якихось таких вроджених навичок, це все набувається. Кілька переглядів по Ютубу. Чи, до прикладу, у нас є безкоштовні онлайн-курси, які допомагають так більш цільово навчитися правильно тримати інструмент, набути якісь такі базові навички в чистому різі, а саме в геометричному різі, то доступні на нашому сайті онлайн-курси. Онлайн-курс базовий і онлайн-курс шкатулка. Так. Перший курс він є, звичайно, для старту, для того, щоб навчитись правильно тримати інструмент, працювати з деревиною, відчувати текстуру, напрям волокон. А вже другий курс шкатулка, він трошки складніший, однак він допомагає вже так красиво від початку до кінця сформувати орнамент і перенести його на шкатулку. Так, і саме курси доступні до замовлення на сайті, проте однак ми даємо коротенькі відеоінструкції та відеоуроки, як вирізати тим чи іншим інструментом. Ці всі відео прикріплені до певного інструменту, представленого на сайті. А якщо хочете повністю ознайомитися зі всіма відео, переходьте на наш YouTube канал. Саме на Ютубі зможете переглянути всі відео, доступні дуже багато коротеньких уроків для того, як починати різьбити. Ну і ось невеличка, до речі, цукерочка, ялинкова прикраса, яка вже різьблена нашими дівчатами, які просто спостерігали за тим, як ми демонструємо по той бік екрану. І захопилися це цією справою. по факту колективна робота компанії «Стрий», така Ага. новорічна. Насправді Дуже багато людей брали участь в цьому процесі, кожен Супер. прийшов собі трошки стреси зняв. І от вийшла така наша цукерочка. Супер, дуже круто, дуже круто. А чому я не приймала участь? Так, я Тому що оце до тебе після багато етеру, покупців телефонує. так, І після ти етеру треба пропускаєш десь цей момент. декорувати. Дуже-дуже гарно. Так, тому чекаємо Так. як і в Є телефонних питання? дзвінках, так і в повідомленнях. Влад запитує, з якого металу зроблені стамески. Так. Влад, дякую, що доєдналися до нашого прямого етеру. Ми використовуємо вуглецеву сталь. Це сталь, яка призначена для того, щоб використовувати її саме для інструментів роботи з деревом. Це є світовий стандарт, це є золотий стандарт по використанню металу для різьблення по дереву. Наша ціль – правильно обробити металеву частину, це максимально правильно її закалити, надати правильної форми для зручності у різьблення. Наш інструмент проходить 11 етапів виготовлення. Після кожного етапу йде контроль якості, і тільки після того, якщо проходить контроль, переходить на наступний етап. Включені етапи абсолютно повної шліфовки та полірування інструменту, що забезпечує його від лишньої корозії у процесі використання, забезпечує його. Ці процеси надзвичайно трудомісткі та об'ємні, що займає неймовірно дуже багато часу. Також хочу наголосити, що це все вручну виготовляється під пильним контролем кожного майстра. Майстри у нас вже з 17-річним досвідом, тому ми сміло можемо казати, що ми є одні з лідерів на світовому ринку по виготовленню інструментів для різьблення по дереву. Дуже тішимося, що ми знаходимося в Україні і розказуємо про це, і показуємо, що можемо ми зробити тут в Україні цілому світу. Більше того, хочемо сказати, що доглядати за інструментом дуже легко, якщо у вас є засоби правки. Хто не знає, що це таке і для чого воно, ми трошки розкажемо. Отже, засоби правки – це є дерев'яна площина, і вона покрита шкірою. І, власне, вона має, саме наш брусок від компанії «Стрий» має ось такі виїмки. Ці виїмки дозволяють правити різні типи різців, незалежно від того, чи це кутова стамеска, чи півкругла, чи полога, чи плоска, чи ніж. Більше того, дозволяє правити з обох сторін, тобто внутрішньої частини, кромки, а також і зовнішньої. І, відповідно, для того, щоб правити інструмент перед кожним сеансом різьблення і використання, а також для того, щоб він зберігав свою первинну заточку, вам достатньо нанести пасту Дої, яка йде в комплектації з бруском, або ж може бути і без неї, якщо ви вже таку маєте вдома. І, відповідно, ви повністю покриваєте брусок, і тоді такими
плавними широкими рухами, швидкими, ви правите інструмент, і ця заводська первинна заточка відновлюється. І ви можете різати далі вже свій орнамент відповідно. Ну і багато хто вважає, що не потрібно використовувати саме пасту, Так. що правити потрібно ніж в основному ножі на самій шкірі. І якщо Є хочу такий сказати момент. кілька рухів, і повертає свій блиск. Насправді це працює. Тобто, якщо правити, хто які має навики, у нас, до речі, брали це інші бруски більш рівні для небезпечного леза. Ось. Це в основному чоловіки, які в барбершопах використовують. Ось, і це Для неймовірно. широких ножів Так. це дуже популярно. В нашому асортименті також є кемпінгові ножі, які мають широкі леза. Відповідно, цей брусок був би найкращий для того, щоб відновити Зеркальний заточку. блиск. Буквально 2 рухи. Інструмент, який вже тут був в роботі. Ну, але зазначимо, що це можливо лише на супервідполірованому інструменті. Так. Адже в домашніх умовах, без особливих навиків, ви не зможете відполірувати там якусь таку стару металеву частину Так. до такого стану, щоб підвести цей інструмент і щоб ця заточка дійсно була така, як має бути. Так, ми просто говоримо, що наш інструмент саме на такій заточці правити можна. Так. Тобто, і коли ви обираєте інструмент, ми завжди рекомендуємо, зверніть увагу на цю правку. Воно Так. вам буде потрібно в роботі. Тобто кілька рухів, кілька різів, 24 години безперервної роботи, до прикладу, розтягнули на кілька днів. Перед закінченням роботи проведіть відкладіть інструмент. Перед початком роботи кілька рухів. І тоді розпочинайте роботу. І інструмент поверне ту первинну заточку. Дійсно, наш інструмент правильно опрацьований, оброблений, металева частина так, що він був надзвичайно легкий у своєму обслуговуванні, що дуже важливо. А то до нас йдуть звернення від покупців, які купили інструмент, які потребують додаткової уваги і дзвонять, телефонують до нас, зробіть щось. Ну, насправді там треба наново робити інструмент, Так, тому тому що краще- метал сирий, не підготовлений, і відповідно ця правка вам не допоможе. Тому ми рекомендуємо одразу зверніть увагу на якісний інструмент. Обирайте інструмент, який буде приносити задоволення, який буде допомагати вам у роботі, а не завдавати додаткового клопоту. Ну, не дарма кажуть, скупий платить двічі. Так, тому такий інструмент коштувати дешево не може. Якщо ви бачите щось дешеве, до прикладу, за 1000 гривень, 7-8 інструментів, варто задуматися, що в цьому комплекті. Крім 7-8 інструментів, там ще кладуть фарбу і пензлик. Це також коштує гроші. Як вони це вмудряються? Насправді це можливо. низька якість, тому що за цим стоїть низька якість. Не можна впихнути в набір високоякісні інструменти з такою великою кількістю і на таку вартість. Це навіть чисто теоретично неможливо. Подумайте, які витрати на матеріали, на ресурси повинні йти на обробку, на навчання майстрів, ну і відповідно на саме ціле виробництво, адже ми використовуємо сертифіковані матеріали, ми сплачуємо податки і відповідно Працюємо так. працює. І наші майстри працюють над кожним процесом, кожен працює окремо, закріплений, це є ручне виготовлення, це не є заводська штамповка, поставили на робот, він це все зробив. Це є душа в цьому, це є якість в цьому, догляд в цьому, догляд за кожним етапом, контроль за кожним етапом, що дуже важливо. Так, так як казала Галина, заводська якась штамповка, коли заклали металеву частину десь на початку процесу, а готова стамеска вже вийшла після кількох процесів готова. Тут важко передбачити, як цей інструмент буде працювати. Ось. Тут не важко передбачити. До нас приходять люди і А, купляють це нас зрозуміло. інструмент. Насправді не важко це передбачити. Так, є питання? Маємо комплімент, дівчата, ви найкращі. Дякуємо. Дякуємо, що доєднуєтесь до нашого прямого етера, що даруєте нам вподобайки, лайки, нам це приємно. Продовжуйте. Діамантики. Так, продовжуйте. Ну і ми з задоволенням будемо продовжувати відповідати на ваші запитання. Так, ще є. Маємо запитання від нашого користувача, а робите ножі? Так, в нашому асортименті є велика кількість ножів. Можливо, якщо ви запитуєте про якісь більші ножі, до прикладу, для кемпінгу, як казала, чи, як то кажуть, для брушкрафту. Це така назва загальна, яка об'єднує це все, що пов'язано з кемпінгом, з подорожами, з лісом, з відпочинком і так далі. І так далі, так. Ну і власне наші популярні різці. Один із них навіть має ось таку красиву металеву частину.
декоровану, що дуже подобається багатьом мужчинам, щоб це було, власне, такого подарункового варіанту. А і, власне, така звичайна Наша наша стрий. полірована стрий. Дуже часто використовують в походах, з собою беруть на природу, користуються. Вона може бути укомплектована шкіряним чехлом, який кріпиться на ремінь. Тому це все дуже зручно. Чудесний варіант, хто шукає Мала ніж. подарунок для мужчин на Миколая. Так, це наш Зараз. такий силовий ніж. Його можна використовувати не тільки для кемпінгу. Якщо, до прикладу, людина вже щось різьбить, вже щось виготовляє з дерева, такий ніж буде в нагоді. Ним зручно зрізати деревину на більших об'ємах, десь і важкодоступних місцях у великих об'ємних роботах. Такий силовий ніж. Тому доступний дійсно до замовлення, при потребі звертайтеся. Так. Бачите, підготувала ніж Галині і вже працює. Дякую. Бачите, правки у нас доступні у різних розмірах. Тобто це є розміром 20 і до 40, ну і може бути така маленька. Насправді ми рекомендуємо, часто запитують, а я куплю собі маленьку, це ж і значно дешевше, до прикладу, і компактніше. А насправді довша правка допомагає робити швидкі рухи, довші рухи, відповідно, швидше ви правите інструмент, швидше набуваєте результату, тому що сам процес Ну виходить. і менше Так. змучуєтеся. Адже Так, на тут короткій треба- праці треба буде двічі, коли на довгій, до прикладу, 40 см, достатньо буде одного разу. Ну, не одного, але, скажімо так, умовно швидше. Так, є питання? Є питання від нашого користувача, щоб ми розказали про прорізні. Про? Прорізні. Прорізні. Мгм. Прорізні, так, дійсно. В нашому асортименті представлена ціла лінійка інструментів для комбінованого геометричного різьблення. Це є серія IUS-3. Саме ці інструменти були розроблені в колаборації, не знаю, чи це я правильно застосувала тут слово, з Правильно, майстром чому по різьбленню Адольфом Юрєвим, який викладає геометричне комбіноване різьблення. Це є викладач з великим досвідом. І ось в процесі свого різьблярства, своєї історії, він створив креслення інструментів саме для геометричного різьблення. Ми, як компанія Стрий, виробник інструментів для різьблення по дереву, втілили цю ідею і створили ось такі інструменти, які вважаються одними з найбезпечніших у світі. Їх використовують у 4 школах Європи саме для того, щоб навчати різьблення. І саме в ці інструменти, базові інструменти серії IU, це є прапорці, флажки, ножі. Їх є 4 одиниці у нас представлено. Це є прорізний і 3 нарізних. Прорізний призначений для того, щоб прорізати лінії, а нарізні уже для того, щоб створювати геометричні форми. І ось основа основи саме цієї лінійки серії IUS-3 є те, що... Ага, так. Хвилина мовчання, вшановуємо пам'ять героїв. Все, дякую. Так. Нагадую, ми говорили про прорізні. Так, і ось в даній лінійці серії IUS-3 важливе значення має цільове призначення того чи іншого інструменту. В даному випадку тому і є прорізний флажок, прорізний прапорець, ніж який призначений для прорізування лінії. Він відрізняється від інших ножів саме для геометричних форм, це кутом скосу металевої частини. Можете звернути увагу, а саме також своєю ручкою. Прорізний, гарна ручка для того, щоб вкладати в долонію і з легкістю, під нахилом проводити лінії. Це надзвичайно легко робити саме ось таким ножем. Якщо ми говоримо ніж для геометричних різь, як ми його називаємо,
Так. нарізний, прорізний. Так, мої думки втікли в різні кімнатки. Нарізний. Ось, як бачите, кут скосу зовсім інакший. Дуже зручно також тримати в долоні і під нахилом робити різні різи, створюючи вже геометричні форми. Якщо цей ріже, цей гарно буде нарізати. Ну і, власне, правильне положення ножа в руці забезпечує вам рівномірний правильний нахил. Адже на початку вам ще це буде не до снаги, одразу зробити рівномірні глибини трикутники, відповідно, це дуже допомагає. Адже саме ці два пальчики допомагають впиратися в площину і забезпечувати контроль цього нахилу. І І саме ось, до прикладу, як правильне, він отут саме вирізає. правильне розташування, як каже Галина, цих двох пальців дозволить вам завжди під одним кутом тримати ніж. Тобто лінії будуть завжди однакові. Тому кульсільове призначення, правильна техніка використання, кілька вправних, ну, скажімо, годин, там, зробити 50. Це нормально. Так, це ми прорізали. Так, таких прорізних ліній Захопили. більше 50, ну, гарно прорізай, все. Так. І тоді там буде гарно відскакувати кожен трикутничок. Так. Ось, і відповідно це дозволить вам попрактикуватися і отримати перші навики. Як зверніть увагу, зараз Галина працює півкруглою стамескою. Так, мені добре. Ця півкругла стамеска також з серії Ayus 3. Тобто вона призначена не тільки для геометричного різьблення, а ще додатково для комбінованого. Комбіноване – це коли ми додаємо уже такі елементи, як завиточки, півкруги, квіточки, листочки. Це все ми можемо створювати саме півкруглими стамесками та кутовими. Ну і можна зразу собі зачищати, якщо щось не дорізали. Завжди одне другому допомагає. Якщо вам здається, що щось десь зіпсувалось, ні. Можна підправити, підчистити і все буде окей. Так, тут Так. є такий ніж і такий. Так, ті два пальці, ось якраз, які відкладаються на бік, вони допоможуть правильно тримати руку, і інструмент завжди буде під одним кутом. Ну, тут Галя замахнулася на такий великий трикутничок. Так, такі вже об'ємні. І ми це зробимо. Хай не з першого разу. Так, тому у нас представлені ножі флажки розміром 25 мм, нагадуємо, що це є прорізний, а 30, 35 та 70 мм це вже є нарізні. Також не забуваємо таких ножі правити. Підправимо Галі флажочок. Ну і що ця маленька правка дуже, Дуже практична, зручна, з собою в Вона як брелочок можна. Дуже гарно кріпиться, до речі, до прикладу, на чохол-скатка з мішковини, тобто де зберігаєте інструмент в кишеньку де-небудь. Дуже і дуже зручно. навіть якщо з першого разу у вас не вийшов трикутник, це можна легко Підчищати і з меншого зробити більший. От як у Галі вже за кілька рухів і вже готовий великий трикутник. Оп. Ну і звичайно, що важливо, щоб ви, як початківець, обираючи такі інструменти, інструмент був максимально гострий. Гострий, щоб ви не затрачали зусиль і часу на... Бо багато хто говорить, я собі куплю, наприклад, дешевий інструмент на Аліекспресі чи в Тему. Спробую, на що воно спробую. мені... Для чого я буду це переплачувати, я просто спробую. Насправді пробувати потрібно з якісним інструментом, адже це ваша безпека в першу чергу, адже різцями, які не заточені, не тримають заточку, найвища ймовірність, що ви поранитесь. Тому що він скользить, а не ріжуть. Другий момент – це те, що ви спробуєте, вас не буде входити жоден з різів, вас не буде радувати сам результат, адже це буде більше ковиряння, ніж різьблення. Відповідно, ви скажете, що у вас немає для цього таланту, але для цього не потрібно таланту. Для цього потрібно навики. просто Час трішки і бажання. хороший інструмент, який допоможе робити плавні, чисті різи, а відповідно ви в цьому собі вже орнамент придумаєте. Так. І кожен І свій... автоматично станете обдарованим. Так, тому що кожен свій виріб можна продовжувати щодня щось удосконалювати, різьбити. І якщо спочатку це мала бути ялинка, в кінці це може бути цукерка. І це абсолютно нічого в тому страшного немає. Так.
Маємо коментар від нашого користувача. Підтримую красивих дівчат, вчимося по відео Адольфа Юрієва. Супер. Супер, дякуємо, що долучаєтесь до нашого прямого етеру. Так, дійсно, в нашого викладача Адольфа Юрія також доступний YouTube канал, де ви зможете переглядати його невеличкі відео по різьбленню. Він дає такі секретики, лайфхаки, як працювати тим чи іншим інструментом. А якщо у вас не спрацьовує фантазія щодо візерунка, також допомагає вам розвинути ту уяву і як з олівчика площини, намалювавши кілька ліній і зробивши кілька різів, удосконалювати цей різ, робити цей візерунок, робити його більш складнішим, піднімати вверх, тобто робити більш таким об'ємнішим. Підписуйтесь на канали YouTube, на наші сторінки, на сторінки Адольфа Юрєва і дійсно почерпнете багато цікавого. А більше того, ніхто в Україні цього на безкоштовній основі не Не забезпечує, дає, не дає. Я не можу, до прикладу, знайти чи навіть по Гуглу, чи по Ютубу майстрів, які так вільно діляться своїми секретами, діляться такими дійсно лайфхаками, справді практичними порадами, як робити те чи інше. В коментарях навіть допомагають освоїти те чи інше. Власне, Адольф Юрій це допомагає. Ви до нього звернетеся чи в месенджерах, чи по телефону. Він надасть всю необхідну інформацію без жодних запитань. Так. Маємо цікаві запитання. Ви купляєте інструменти? Бо у мене багато Нарекс, хочу продати. Ну, тепер зрозуміло, чого ви хочете його продати. Ми з цим знайомі. Ми компанія Стрийк, український виробник інструментів для різьблення по дереву. Ми виготовляємо якісний інструмент, а ми зарекомендували себе у світі як один із лідерів виготовлення стамесок для різьблення по дереву. Так, продавайте це все. Звертайтесь при потребі. Насправді в нашому асортименті в якийсь час були стамески Нарекс. Це була наша співпраця, адже ми давно є партнерами з цією компанією чеською, і ця компанія дуже багато підтримала на початку війни нашу команду. Відповідно, у нас були запити на саме столярні різці від Нарекс. Вони також користувалися своєю популярністю. Однак, так як запити доволі зменшилися, поки що цих різців ми не пропонуємо. Можливо, в майбутньому. Ну і плюс до того, що наша лінійка розвивається і ми пропонуємо наш український інструмент, тому підтримуйте український бізнес, українських виробників. На цьому будується економіка нашої держави, на цьому будується наша безпека, як ми самі в цьому всі зараз переконуємося. Так. Маємо питання. Це вашим інструментом вирізали Пінокіо? Напевно, і не тільки Пінокіо. Так, можемо зробити рекламу, як це було. А якого Пінокіо? Пінокіо! Так, і цілий мультфільм. Насправді нашими інструментами користується ірландський лялькар. І багато українських різблярів навчаються в ньому цього мистецтва. Він різьбить дуже красиві ляльки. Також на початку війни він нас дуже підтримав. Мається на увазі, він спрямовував своїх студентів за покупку інструменту до нас. Це для нас дуже цінно. Прізвище його Огородник, може хто бачить його по інстаграму чи фейсбуку, дивиться його відео. Ну і власне він користується нашими різцями, і в нього супер ляльки, і там докладно розказується, як це виготовляти лиця, як це все комбінувати, руки, ноги, ці нитки, все, що там пов'язує. І власне він створює на всю Велику Британію ляльки для театрів. Тому, хто цікавиться таким мистецтвом, наші інструменти вам точно знадобляться. Ну і у нас в Україні також є лялькарі, і є наша теж така Власне, майстриня. вона в нього навчається, та Вікторія. Так, Вікторія, так. Та, вона купила в нас інструменти і вирізає чудові ляльки, дійсно чудові. Часом ділиться з нами в інстаграмі, тому підписуйтесь на наш інстаграм. У нас є англомовний і україномовний. Якщо ви хочете доєднатися до світової спілки різблярів, власне, вам потрібно на нашу сторінку Wood Carving Tools. Так. Там дуже цікаво почерпнете, що робить, як, де, в яких країнах використовують наш інструмент. Тому підписуйтесь. Ну, власне, там багато ділиться своїми рекомендаціями і різьбленням. Турецький різбляр, який працює з нашими виборками, з нашими рельєфними стамесками.
різні види орнаментів, різні види втілень. Він також практикуючий різбляр, викладач, проводить курси і, власне, багато турецьких людей до нього звертаються, щоб зберегти це мистецтво, щоб відтворити ті чи інші вироби. Ну і вони користуються нашими інструментами. Так, це дуже цінно. Так, питання. Ну і спілкуються між собою наші користувачі в коментарях. І є такий коментар, що не знаю від кого ви, це до попереднього нашого питання про Нарекс, але я купував стамески стри, от там якість. Так, дякуємо, що долучаєтеся в перепалки з нашими глядачами. Дякуємо, що всі переглядаєте. Так, дійсно. Нарекс має інший підхід до виготовлення, там інша сталь. Відповідно, ми виготовляємо те, в чому ми справді впевнені, під що налаштоване наше виробництво, а ми налаштовуємо виробництво саме так, щоб цю якість забезпечувати, щоб зберегти свою репутацію, яка напрацьована вже впродовж багато років. Це для нас дуже важливо, адже те, що напрацювало дуже багато років, дуже важко втратити. І, власне, це ми забезпечуємо цю якість. Ми хочемо бути впевнені, що різблярі, які користуються нашими стамесками, вони задоволені, їм це допомагає, а не просто для того, щоб ми це виготовили і продали. Так. Ну, відповідно, 17 років роботи дає нам можливість говорити, що ми працюємо на якість. Маємо запитання від нашого користувача, що ножі є, а дерева нема. Де б його купити? Звертайтесь до нас. В нашому асортименті представлені різноманітні липові заготовки для зручності використання. Це є або такі брусочки для вирізання фігурок, або ось такі кукси, як показує Галина, для вирізання. Є маленькі ось такі. Вирізання А також куксів. в нашому асортименті тепер є дощечки не лише липові, а для того, хто хоче таку мати дуже красиву текстуру там на якійсь панельці чи зробити якесь таке гарне різьблення, в нас доступні до замовлення тверді породи. Це ясень, ой, перепрошую, це дуб, а це ясень. І осика ще, до речі, є. Так, і власне вони доступні до замовлення. Хто хоче спробувати працювати або вже працює з твердими породами, вам до нас. Більше того, в нас з заготовок ще доступні дощечки, які вже мають свій малюнок. Тобто, хто є початківець і не хоче малювати, або каже, що дуже не вміє малювати, хоча насправді такого не буває, тоді вже оці готові малюнки і, власне, навіть відеогайди, як зробити різ за різом і виконати різьблення саме по цьому малюнку, доступні на нашому YouTube-каналі, і ці дощечки готові до замовлення. А якщо ви не знаєте, що на орнаменті, якщо на орнаменті який різець використовувати, ми все це підбираємо безкоштовно. Це може бути як у відеозв'язку, так і у Вайбері, це може бути як по телефону, так і в Фейсбук, Телеграм, Інстаграм і так далі. Тому не зволікайте, звертайтеся. Також до кожного інструменту у нас є коротеньке відео, як це оформляти. До речі, саме таку дощечку з таким візерунком оформляється у відео до набору нашого універсального. Адже дуже часто до нас звертаються з запитом, що не знають, з чого розпочати та що вирізати. Тому не ми, а за допомогою рекомендацій професійних різблярів склали набір, за допомогою якого ви можете спробувати різні техніки. Саме туди входять інструменти для геометричного різьблення. Саме ці інструменти допомагають вам базові. допомагають поставити руку, правильно сформувати руку для того, щоб тримати інструмент, робити перші різи. Також доступно інструменти штихелі для вирізання фігурок, щоб ви також попрактикувалися щодо фігурок. Ну і, звичайно, для вирізання ложки. Це є ложкоріз, це є клюкарза, перепрошую. І ось такий набір доступний до замовлення, і одразу 3 різні техніки або комбінація тих технік дозволить вам спробувати свої навики. І ось там входить і така дощечка, і ціле відео, як її оформляти. Так, ну і власне відео навіть як формувати з трикутників орнамент, з ложки. Ви навіть можете цими додатковими інструментами декорувати гарну ложку, а не просто зробити її плоскою, а зробити такі детальні візерунки. Це все доступно. Так. Маємо запитання від нашого користувача. Яка буде вартість комплекту основних різців до токарного верстата по дереву? Щодо токарного станка, в нас в асортименті представлено 7 токарних різців. Це є 2 рейера Мейсель, підрізний, обдирний, плоский скрибок. Доступні до замовлення. Є в наявності.
Вартість одного інструменту буде складати 2961 гривню. Якщо обирати набір з 3 інструментів, звичайно, що це буде дешевше. Інструмент, як бачите, полірований, шліфований, заточений. До вас приходить готовий до роботи, буде прекрасно тримати заточку. І також рекомендуємо наші інструменти, адже саме нашими різцями виточуються ручки до наших стамесок. Так. До наших стамесок, і відповідно вже більше як 10 років працює токарний різець і не потребує додаткової заміни. Ми також хочу наголосити, що якщо ви як початківець обираєте токарний різець, ми даємо гарантію, ми даємо обслуговування, тому якщо при сточуванні частини металевої частини в роботі, якщо у вас немає навиків щодо того, щоб їх заточити, не хвилюйтесь, ми завжди на зв'язку, відправляйте до нас, ми безкоштовно переточимо і повернемо до вас, тому ви будете отримувати задоволення і від результату роботи, а не затрачати час на обслуговування інструменту. Так. При потребі звертайте, залишайте свої контакти. Так, у нас тут Так. збиралося вже багато інструменту. Ну і ми ще казали, покажемо наші нові виборки в роботі, мабуть. Так, але ми тут маємо закінчити ще з Ми іграшками. дуже багато всього Так, дуже почали, багато так. ми надумали вам показувати. Ну і хочу нагадати, що виборки ось доступні до замовлення. Саме ті виборки серії Маестро. Їхня особливість у тому, що вони є товстіші, товщина металу 5 мм, що робить інструмент набагато міцніший. Вигін ми зберегли той самий, який був у нашої стандартної виборки, яку ви всі любите і всім вона до вподоби. Удосконалили тим, що ми прибрали фаску. Таким чином інструмент набагато плавніше впадає в деревину та вибирає її. Ну і також доступні до замовлення розміри від 20 мм до 50 мм. Це те, чого вам не вистачало, а зараз воно доступне до замовлення. Кому цікаво, залишайте контакти, проконсультуємо, надамо всю необхідну інформацію. Маємо запитання від користувача. Скільки у вас наборів початківців з парою дощечок? Набір початківців із дощечкою. Так, ну тут насправді може бути по-різному. Тобто, що який набір обрати, яку дощечку, наприклад, брусочок і ніж для вирізання фігурки, або дощечка і для геометричного різьблення, такий набір буде нам коштувати 2180 гривень, якщо я не помиляюся. Доступний до замовлення, дощечки ми принтуємо, так, 2540 гривень. Саме туди входить дощечка ось такого формату А4 з візерунком нанесеним, з ножем, прапорцем, флажком ось таким на 30 мм, який допоможе оформити цілу дощечку. І також є цілий відеоурок до даної позиції на сайті, як оформляти ту ложечку. Тобто одразу купляєте інструмент, заготовку і маєте відео, як працювати. Ну, ось тут ми закріпили і будемо показувати трішки наші виборки. Це ми почали з флюкар з лінійки Маестро. Власне, вона більше для Рельєфної різьблення та для художнього різьблення. Покажемо чистість різів, Так. чистоту різів. Гостроту, готовність до роботи. Ось такі красиві легко, завиточки. І відповідно до цього мали запитання про ластівчиний хвіст. Так. Так, саме ластівчині хвости. Це є наша новинка. Виготовляємо їх тільки нещодавно, з'явилися в асортименті, однак вже полюбилися нашими постійними покупцями. До речі, зараз Галя працює на 40 мм, мені здається. Так, така Тобто, широка кому не доволі. вистачало такої широкої, тепер у нас вона є в наявності, серії Маестро. Товщина металу 5 мм, вигін збережено, фаска відсутня, спеціальна вуглецева сталь на замовлення стрий для того, щоб максимально довго працював і був майже незносимий інструмент, легкий був у обслуговуванні та стійкий до корозії. Працює просто як по маслу. Ну і власне оця геометрія виведена ось тут, дозволяє в важкодоступних місцях пройти, пролізти і не пошкодити сусідні ділянки там візерунку чи такого щось Так, так. формату. І отримати той задуманий ідеальний малюнок, який ви собі запланували в голові. Так, ну і ще ось такі ми Це вже продемонструємо. та Це виборки. більше для ложок. Для ложок, для кукс.
І це я причому сижу, а у мене це виходить легко, бо якщо я ще поставила, то зараз буде все летіти. Жартую, звісно, але насправді оце, що відсутня фаска, допомагає, як я люблю казати, пірнати в деревину. Так. Дайте мені глибоку миску. Так. Буду робити. Ну, ось бачите, який це красивий звук, чистий, Процес, так. чистий шматок. Це ж такі Стружки, пелюшки, які так. ще можна десь і використати. Зробити 3D-картину. Бажай. Я вважаю. Які гарні пелюсточки. Тонесенькі, такий тонесенький різ. Це Ріже наша як по маслу. тридцятка. Спробуємо ще щось. Неймовірно. Ось. Ой, Боже, як це гарно. Супер. Так. Спробую тут. Тут мені не йде. Супер. Дивіться на ці Руки завиточки. бажаю. Так, так, бажаю. Ну просто це такі, ну так тоненько, так як. Маємо запитання, яка порода дерева? Ну, у нас тут закріплений шматочок липи, просто для того, щоб ми продемонстрували, одразу хочемо сказати, ми не професійні різьбярі, ми тільки навчаємося, ми демонструємо інструмент, ми не маємо навиків таких великих у різьбі, тому це такі перші роботи, які може зробити будь-хто. Це ті різи, Так. які може зробити будь-хто, хто сюди прийде, хто прийде до нас в гості. До речі, Адже від самого початку, якщо демонтувати лише різьблення професіоналами, ну, це не означає, що будуть користуватися тільки професіонали. Це повинні користуватися початківці, тому ми демонструємо, що це можуть зробити так, початківці. ну ось просто ідеально. Так. Ну, тут мені треба підчистити. Можна розвернути буде заготовку. Так. Навіть якщо дерево інколи не піддається, що Що буває йде впоперек пересушена волоком, деревина, так. Ви можете собі адаптуватися нахилом леза. Виборки, до речі, різного профілю. Тобто, якщо на 20 мм це 8 профіль, якщо вже на 30, 35, 40, на 25 це 7 профіль, а вже наступні всі 35, 45, 50 це вже є 5 профіль. Так, ріже, супер. І маємо коментар, що так, якість продукції супер, порівнював ваші найкраще. Дякуємо, дякуємо за Дякуємо за зворотній ці зв'язок. відгуки. Вони роблять нам наш Настрій. день. Так. Наш день це дуже важливо. Ми справді літаємо після цих відгуків. Ми знаємо, що ми робимо тоді справу нашу справді корисною, справді потрібною, справді те, що допомагає вам. Тому пишіть нам ці відгуки, нам це важливо. Ну і, звичайно, серія ластівчині хвости є стандартні стамеські, як ми вже говорили на початку. Тобто для художнього різьблення є плоскі та пологі, теж різної ширини ріжучої кромки. Доступні до замовлення. Так, і нагадуємо, що ще є в нас набори для ложок з 5 різців. Для художнього різьблення Так. укомплектовані набори у чохлах різного гатунку, різного матеріалу виготовлення. Тобто ми можемо підібрати все необхідне і укомплектувати за вашим запитом. Ось, до прикладу, набір складений для художньої різьби, вже готовий, вже доступний до відправлення. Кому цікаво, хто хоче отримати і придбати вже зараз подарунок завчасно, звертайтеся, пишіть, замовляйте, переходьте на сайт. Ух ти. Важливо, звичайно, техніка безпеки для того, щоб не поранитись, не пошкодитись. Місце, на якому працюємо, має бути не ковзати, щоб заготовка тримала. Звичайно, в ідеалі гарно прикріпити струбциною, як ми ось тут прикріпили дану заготовку, і далі працювати від себе. Так, питання. Маємо запитання, яка ціна різця? Вартість інструменту стартує за ціною від 1022 гривні. Все залежить від його призначення та використання.
Для детальнішої інформації переходьте на сайт, прикріплений в шапці профілю кожного з нашої платформи Instagram, Facebook, TikTok. Підписуйтесь на наші канали «Стрий» – інструменти для різьблення по дереву, «Стрий» – стамески для різьблення по дереву. Саме там можете почерпнути цікаву інформацію щодо різьблення, щодо різблярів, щодо технік, щодо новинок. Та підписуйтеся і обов'язково отримаєте корисну інформацію. Ну і поспішайте забронювати нашу виборку. Так. Я так розумію, після ефіру її вже не буде. Так. Ну і, звичайно, дякуємо всім за подаруночки, особливо, що вподобаєте, що даруєте діамантики, сердечка, подобаєте наше відео. Надзвичайно раді, дякуємо, що долучаєтесь до ефіру. Задавайте свої питання, зараз будемо відповідати. Користувач Михайло запитує, як замовити дощечку з липи. Для того, щоб замовити дощечку з липи, можете залишити свої контактні дані, менеджер з вами зв'яжеться, або ж перейдіть на наш сайт в шапці профілю stray.ua. У нас є цілий розділ заготовки з липи, липові заготовки для творчості. Або напишіть нам у приватні повідомлення, і ми допоможемо вам оформити замовлення. До речі, відправляємо по країні як з передоплатою, так і з оплатою при отриманні. Тобто обирайте той спосіб, який вам максимально зручний. Більше того, хто хоче не відмовлятися від своїх якихось ще покупок, у нас є оплата частинами. Це теж дуже зручно. Адже якщо ви запланували або щось вам сподобалось і бажаєте придбати вже зараз, можете розділити цю покупку на частини. Також це неймовірно зручно, адже ви сплачуєте тільки ті частини, на які розділили суму вашого замовлення. Комісію ми оплачуємо самостійно, тобто ви абсолютно нічого не переплачуєте. Доступний розділ замовлення на 6 частин. Це дуже легко зробити на нашому сайті stray.ua. Переходьте. Або ж можемо разом з вами спробувати оформити таке замовлення. Так. Як бачите, ми зараз знаходимося на... Спробуємо додати ще одну сторіночку. В Гуглі нас дуже легко знайти, адже ми є компанія Стрий, Стрий Стамески, Стрий Стамески. Вам одразу підтягне наш сайт stray.ua англійськими буквами. Перейшовши на цей сайт, ви зможете оформити замовлення. Ось ви потрапляєте на наш сайт. Також ви можете перейти у розділ знижки та акції, або ж перейти у категорії. У нас представлені різноманітні категорії, це є загальні набори, також є ціла серія, цілий розділ стамески Адольфа Юр'єва, також ножі по дереву, оскільки цікавилися, окремо стамески, столярні, штихелі, токарні різці, тобто все розділено максимально так, щоб вам було зручно та комфортно обрати потрібний інструмент. Що будемо замовляти, дівчата? Універсальний набір. Давайте. А ми хочемо штахелі. Це класно, тому що універсальний набір включає штихелі. Давайте зайдемо в розділ штихелі. Дійсно, у нас є кілька наборів зі штихелями, тому що це є найпростіший інструмент в роботі. І пошукаємо наш універсальний набір. Як бачите, тут представлено кілька наборів, не кілька, а велика кількість. І ось цей набір, який максимально укомплектований, адже в ньому входять 8 інструментів та 5 заготовок. Правильно, Галина? Правильно. Так, 5 заготовок. Він надзвичайно універсальний, адже в ньому можна спробувати геометрію, в ньому можна спробувати фігурки, а також в ньому можна спробувати вирізати ложки. І ще неймовірно зручно, це все йде в класній коробці для подарунковій, для дарування, до прикладу, ну і входять липові заготовки. Тобто одразу отримавши, ви зможете спробувати щось те вирізати. Давайте його спробуємо купити. До речі, на нього зараз діє знижка 30%, вартість складає 12 040 гривень замість 17 200. Тиснемо кнопку «Купити». Ми переходимо одразу в корзину. В корзині перевіряємо, чи все гаразд, чи тут є тільки один обраний набір, а чи потрібно ще. Можете продовжувати покупку і додати ще товари, якщо вам щось потрібно, або ж можете зразу оформити замовлення.
оформити замовлення, вас перекидає в розділ, де ви маєте заповнити інформацію про себе. А саме, до прикладу, номер телефону, прізвище, ім'я, обрати зручну для вас доставки, адже у нас доступні різні способи. Це і Нова пошта, і Укрпошта, а також Міст Експрес. Ну, звертайте увагу одразу на Нову пошту. Підсказка, це дуже зручно. Ну і переходимо до розділу «Оплата». Саме отут в розділі «Оплата» є ось такий розділ «Оплата частинами». Обирайте оплату частинами, і ви зможете обрати «Оплатити там, де вам зручно». Оберіть той банк, який вам найбільше підходить. Тут у нас представлено Приватбанк та Монобанк. Ну, наші покупці зазвичай полюбляють Монобанк. Також у нас представлено, тепер дивіться, ще одна є новинка, а саме Пром дозволяє розтермінування від А-банку. Тому, хто довго чекав цього, доступне до використання. А-банк у нас дає 8 платежів, Монобанк 8 платежів, всі дають по 8 платежів. Що це означає? Вартість набору складає 12 тисяч гривень. Вам достатньо, щоб вам банк дозволив оплату частинами на 12 тисяч, а на рахунку, щоб у вас було тільки 1505 гривень. Оплативши перший внесок, у вас знімається одразу. У вас одразу знімається сума 1505 гривень, і ми набір одразу ж відправляємо в день вашого замовлення. Потім, наступні 8 місяців, у вас буде зніматися точно така сума, 7 місяців, так? Точно така сума 1505 гривень в той самий день, в який ви оформили замовлення. Таким чином, якщо ви сьогодні на карті маєте 1505 гривень, а хочете придбати набір за 12 тисяч гривень, ви можете це зробити, саме обравши оплату частинами. Можете собі розділити і на меншу кількість платежів. Не обов'язково розділяти на 8, можете обрати 3 платежі, 4 платежі, відповідно від цього буде змінюватися сума. Є питання? Так, а давайте продовжимо. Так. Все? Потрібно вказати дані. Тоді, щоб оплатити частину, візьміть номер телефону, що підв'язаний до картки. І далі вас просто перекине на картку вашу, де ви зможете завершити покупку. Супер! Ну, сподіваюся, все зрозуміло і ви вже поспішаєте щось те замовляти. Переходимо до різьблення. Ми тут вже нарізали. Тут, до речі, з цих так би й хотілося щось зробити. То можна скласти якусь розочку, якусь квіточку декорувати. Можемо спакувати в пакетик спеціальний. Так? Ну, воно просто надзвичайно тоненько. Це такий тоненький різ, як шматочок шкіри. Ну, надзвичайно тоненький. Просто аж прозорий, але тим не менш суцільний. Ось так от працює наш інструмент. Так. Маємо запитання від Олексія. Привіт! Покажіть станок, на якому робите заточку інструмента. Привіт! Дякуємо, що долучаєтесь до нашого прямого етеру. Як і де заточується інструмент, ви можете поглянути у нас на наших сторінках TikTok, Instagram, YouTube. Ми робили цілу серію відео, де ми самостійно з нашими дівчатами виготовляли стамески. Так, кожна з нас принесла свою стамеску до себе додому. І ось в цьому відео ви можете поспостерігати за всіма етапами виготовлення, а також представлена яку техніку ми застосовуємо для заточення інструментів. А якщо ви маєте на увазі, що ми застосовуємо зараз тут при правці уже готового інструменту, який вже готовий приходить з виробництва, ми використовуємо ось такі шкіряні бруски. Кілька рухів і досягається блиск, а також правка. Тобто ви підправляєте його. Інструмент гострий, 24 години безперервної роботи, кілька рухів буде повертати інструмент до первинної гостроти і так буде служити вам довго. Додавши пасту дою, ви зможете середньої зернистості, таким чином металеву частину трішечки підправити. Також маєте можливість покласти наверх наждачний папір 1000, теж найдрібніший, і також підправити інструмент, таким чином ви його трішки підточите. Ну, але що стосується професійної, правильної заточування інструменту, тут вже потрібна більш складніша технологія, адже потрібно все-таки затратні матеріали, це відповідно круги, це відповідні засоби для того, щоб камені, щоб точити інструмент. І тут важливо мати ще і навики у точінні інструменту. Адже якщо навиків немає, це може призвести до того, що ви в домашніх умовах перегрієте інструмент, можете його зіпсувати і він працювати не буде. Тому залиште точіння на нас.
Рекомендуємо вдома підправляти, а якщо не справляєтесь, відправляйте, безкоштовно все виправимо і повернемо до вас інструмент з первинною заточкою. І це не лише на гарантійний термін, у нас довічна гарантія. Це означає, що в який час би ви не робили різьблення, чи це через рік, чи через 2, чи через 3 роки, ви в будь-якому випадку можете звернутися до нас, і ми Так. поправимо, переточимо, реставруємо інструмент безкоштовно. Так. Маємо запитання, чи маємо ми уколіровочні ножі? Уколіровочні? Ми маємо різні ножі, і я точно ніж впевнена, що ви знайдете те, що вам потрібно. Так. Ми хіба трішечки пізніше детальніше вивчимо, що це означає, що ножі для якої роботи. А я думаю, що ви точно в нашому асортименті знайдете, адже у нас представлено дуже багато ножів, дуже велика лінійка. І, власне, в нас з'явилася новинка, навіть маркувальний ніж, інсталяційний ніж, його ще називають, інсталяційний для вікон, для укладки лінолеуму, Дон Карлос. Кому такий ніж також потрібен, він доступний для замовлення на нашому сайті. Ну і Зараз сама назва спробуємо. Дон Карлос вже дає вам розуміння, що це за ніж. Так. До речі, якщо розглядати історію Дон Карлоса, це Так. не є марка, так? Це ремісник, йому був потрібен саме такий вид ножа, як от він зараз вкладається в руку. І, власне, його використовують для маркування, для інсталяції, для укладки, для нарізання. Так, ну і багато хто його використовує в шкіряному ремеслі. Так, бо він такий дуже має, боюся поранити, боюся порізати, бо він надзвичайно не для гострий. дерева, Так. того Не для краще. дерева. Ну, в загальному ми сталь тут використовуємо вуглецеву, тому він буде працювати з деревом. Але тут функціональність, власне, так, така, тут що- просто наголошення на те, що коли ви обрізаєте штапики чи ще де використовується у віконній справі, треба бути обережним, адже ним дуже легко поранитись. Штапики і будь-які інші матеріали у віконній справі, вони доволі м'які, м'якші в порівнянні з деревом, тому і будуть працювати дуже легко, але і треба бути обережним. Так. Тому такий ніж доступний до замовлення. Андрій запитує, що по цінам на клюкарзи? Клюкарзи стартують за ціною від 2832 гривні, проте зараз діє акційна пропозиція. Всі ціни, всі акційні пропозиції, все представлено у нас на сайті. Переходьте stray.ua і обирайте розділ клюкарзи, зможете обрати необхідний інструмент. Так, вартість зараз зі знижкою 1624 гривні. Якщо брати нашу нову лінійку Маестро, то вартість такої клюкарзи буде складати 4230 гривень. У нас укомплектований набір з 7 клюкарз різного профілю, різного розміру. Вартість такого набору буде складати близько 20 тисяч гривень, проте він буде максимально укомплектований необхідними профілями та необхідними розмірами. І це саме той ідеальний інструмент, який зберіг вигін нашої славнозвісної виборки. Проте додатково ми підсилили її спеціальною сталю за замовлення компанії Stray товщиною 5 мм та відсутність фаски. Це все робили її ще більш ідеальнішим для того, щоб виконувати необхідні роботи. І також ще нагадаємо вартість нашої старої моделі виборки, яка залишається і далі популярною. Вартість також складає 4230 Так. гривень, проте зараз зі знижкою 30% 2961 гривню ще маєте можливість придбати. Так, тому поспішайте. Так. Так. Маємо запитання від Сергія. Різці фірми Тетянка є у вас? Різці Тетянка це є не українське виробництво, це Так. є інструменти незрозумілого походження, з незрозумілого країни, навіть слово не повертається сказати так. Ні, немає у нас таких інструментів, і таких І інструментів не буде. ніколи і не було представлено у нас. Ми якісний, ми компанія-виробник стамесок для різьблення по дереву. Ми використовуємо світовий стандарт щодо металевої частини, а саме вуглецеву сталь. Ми докладаємо максимум зусиль щодо створення ідеального інструменту, який буде допомагати вам працювати у різьбленні і аж ніяк не буде створювати клопоту. Як, до прикладу, інші стамески, ті самі, які озвучували ось наш А якщо вам треба глядач. для якогось конкретного стилю Так. різьблення інструменти, наша лінійка дозволяє вам підібрати саме те, що вам потрібно. Це і Тому найдрібніші звертайтесь, 2 так. мм, і широкі на 40 мм є. Тобто В якому різноманітні. стилі ви б не працювали, Так. чи дрібні орнаменти, чи якісь такі великі скульптури, чи рельєфні орнаменти, чи барельєфні, немає значення.
укомплектовуємо набори під ваш запит з тими розмірами, якими вам потрібні. Чи можемо додати розміри, які можуть замінити ваші старі стамески. А Під функціональністю будуть ще краще. ще краще, якісніше будуть різати. Тому звертайтеся, набори є готові, набори можемо укомплектувати саме під вас. Так. Так, будемо очікувати звернення. Також хочемо нагадати, що ви зараз на каналі компанії Стрий стамески для різьблення по дереву. Ми є український виробник, відправляємо інструменти більше як 86 країн по цілому світу. Знаходимося місто Стрий, одноіменне нашій компанії. Наш шоурум знаходиться по вулиці Заньковецької, будинок 2. Запрошуємо вас у гості. Тут у нас ви можете спробувати будь-який інструмент в роботі і захопитися такою справою, таким хобі, як різьблярство. Ми знаходимося на дуже зручній локації, тобто, чи ви подорожуєте в гори, чи повертаєтесь, можливо, додому, завжди будете проїжджати повз нас. Тому заїжджайте в гості, запрошуємо. Користувач запитує, які ціни на наші набори. Ціни є найрізноманітніші від 2540 гривень, якщо ми, до прикладу, беремо рафлену дощечку з принтом та ніж для того оформлення, ну і також є безкоштовний урок для того, щоб зрозуміти, як правильно оформляти, ну і в залежності від складності. Тобто, до прикладу, ось є гарний набір, який тримає Галина, він складається з 3 стамесок для художнього різьблення, це дуже класний подарунок для людини, яка займається різьбленням, адже тут можна точно підібрати такі інструменти, яких не вистачає, вони є базові, завжди будуть потрібні, ніколи не будуть зайві, будуть основою. Вартість складає 4008 гривень. Адже тут є півкругла стамеска, кутова і полога. Це те, що входить в базу, те, що дозволяє підняти фон, контурувати фон, зробити орнамент. Такий мінімально. Ви зможете з цим справитись. Так. Також укомплектовані набори для прикладу для вирізання фігурок. Тут у нас складається набір з 3 базових ножів. Це є підрізний ніж, це є ось такий широкий ніж, який призначений для зрізання більшої кількості деревини. Ну і, звичайно ж, потрібно щось деталізувати. Якщо зробити якісь крильця, очка, ротик, вуси, лапки, ось, то, звичайно, вам буде в нагоді ось такий інструмент. Для детального різьблення, так. Теж чудова коробка для зберігання, подарунок, ідеальний варіант зараз на святкові дні, а тим більше, якщо є людина, якій ви не знаєте, що подарувати. А можемо ще додати ось такі фігурки, і ви вже маєте чудовий вечір різьблення. Так. Так. Хто ще не залишив свій коментар, приватне повідомлення, ми чекаємо. У нас є цікавий коментар, що подібний інструмент з нашого асортименту, ну, типу такого, на Аліекспрес купив подібні за 888 гривень. Дуже дорого купили. То щось ви ще прогадали, щоб на Аліекспрес 880, можна було ще пошукати. Насправді ми дуже знайомі з такими інструментами, і Аліекспрес доступний сьогодні усім, і ми всі знаємо, які ми товари отримуємо з Аліекспрес, тому розраховувати на щось таке, щоб різало, щоб приносило задоволення, дуже складно. А саме ми знайомі з такими інструментами, адже у нас діяла крута акція «Обміняй свій старий інструмент на новий» від компанії «Стрий» зі знижкою 50%. І люди нам, наші покупці, наші майстри відправляли ось такі інструменти незрозумілого походження, в тому числі експрес. Це такі бляшки, все такі, навіть і бляшки можна не назвати, тому що невідомо походження метал. І цей інструмент був надзвичайно м'який, він був сирий, він не різав, він не працював з деревом, відповідно приносив тільки клопоти. Але ми надзвичайно раді, що ви використали його і правильно застосували, а саме відправили до нас і замінили на правильний інструмент, на інструмент, який буде працювати. Тим не менше, якщо ви придбали інструмент за 800 гривень і якщо у вас виникли труднощі, а ми, на жаль, ми більш ніж переконані, що у вас будуть труднощі з різьбленням, звертайтесь до нас, ми підберемо те, що би ви хотіли мати саме у різьбленні, те, що ви хотіли спробувати вирізати, ми підберемо саме оптимальний набір саме для вас. Залишайте свої контакти, пишіть нам, з задоволенням поспілкуємося та підберемо все необхідне. Так. Ігор запитує, по роботі зі шкірою є у вас інструменти? Так, по роботі з шкірою у нас представлена ціла лінійка, у нас дуже багато, про це любить говорити Галина. Так, ну то власне тому, що колекції ножів, вона в нас назбиралась в процесі співпраці з нашими дистриб'юторами, які за запитами своїх же ж покупців
просили виготовити ножі за тими чи іншими кресленнями. І, власне, ми виготовили велику кількість, базову велику кількість ножів саме під їхні креслення. Вони використовують ці ножі в Дубаях для пошиття кінної амуніції. Це дуже важливо мати саме дуже ультратонке лезо з двосторонньою заточкою для того, щоб забезпечувати оцей чистий крій, точний крій. І, власне, ми виготовили товщина металевої частини це є 1,5 мм, і це ще плюс двостороння заточка. Уявляєте, наскільки тонкий ніж і як він точно буде різати по шкірі. Тому велика колекція ножів, як і півкруглих, для шерфування, для стончення, для нарізання, для заокруглення доступно в нашій колекції. Залишайте свій номер телефону в приватні повідомлення з позначкою «Ножі для шкіри» і ми вам надішлемо повний каталог. Так. Ну, а актуальні пропозиції на сайті, тому що зараз багато знижок, як ми вже казали, можна скористатися. Це не Чорна п'ятниця, це найкраща п'ятниця для вашого хобі. У нас є цілий розділ ножі для шкіри, тому можете там собі погортати, полистати, обрати потрібне. Так. Богдан запитує, з яким деревом можна працювати з нашим інструментом? Наш інструмент заточений так, що він буде класно працювати як із м'якими породами, так і з твердими породами. Звичайно, тут і важливо дотримання техніки виконання. Адже порушення техніки виконання може зламати будь-який інструмент на будь-якій деревині, навіть на тій самій липі. Тому отут треба бути дуже уважним і обережним у використанні інструменту. А так, і можемо додати, що зношуваність інструменту на м'яких заготовках відрізняється від зношуваності на твердих породах, тому це також дуже важливо. До прикладу, багато професіоналів надають перевагу саме м'яким породам для того, щоб вчасно віддати свої замовлення, швидко зробити різьблення, адже тверді породи більше потребують часу, точності, відповідно, виконання замовлення може затримуватись. Тому можуть використовуватись на твердих і на м'яких, саме кут заточки дозволяє це робити, але беремо до уваги ось такі нюанси. так. Тому так, можна працювати, пробуйте, сміло купляйте, працюйте. Для нас є зараз доступні для замовлення заготовки різних з ясеню і дерева. Це є тверді породи, тому можете тестувати. Микола запитує, у вас є набори клюкарзи і ціна? Так. Так, в нашому асортименті представлені клюкарзи в одиничному виборі і, звичайно, що можна скласти набір. Набір можемо скласти по вашому запиту, адже один профіль наших клюкарз, до прикладу, якщо брати профіль їх, є там 5 одиниць, і так само 5-го, 8-го, 9-го профілю. Тому набір скласти зі всіх штикелів це неймовірно великий, скласти набір з базових клюкарз, це по вашому запиту ми це зробимо. Однак ми зараз склали можна класний скласти набір. навіть 30 клюкарз, якщо вам їх потрібно. Адже клюкарзи вони є і для зачистки фону, і для зачищання самого візерунку. Це і плоскі клюкарзи, це і пологі. Це клюкарзи, які йдуть в глибину, це клюкарзи для різних видів капюшонів, там, до прикладу, завиточків. Кутові клюкарзи з різним кутом градусу. Клюкарзи для глибоких мисок, які ми щойно продемонстрували, плюс лінійка Маестро клюкарз. Я думаю, там назбирається більше, ніж 30 навіть. Тому, якщо ви готові і вам потрібно це, Боже, сьогодні поїде до вас. Так, все доступне до замовлення. Богдан пише нам, світовий стандарт, який стандарт? ГОСТ, ДСТУ, ІСО, укажіть стандарт. Кожна компанія, вивчаючи ринок, на який ми виходили відповідно з нашими стамесками, звичайно, що ми розглядали той метал, який використовують з історією, споконвіків, які використовували саме для виготовлення стамесок. І ось, якщо розглянути будь-яку компанію, яка виготовляє інструмент, саме вуглецева сталь є найкращою для того, щоб виготовляти інструмент для різьблення по дереву. Саме її якості, можливість її закалювання при певних температурах дозволяє зробити її твердою, оптимально твердою цю сталь. А саме 58-62 за роклом, 60-62 за роклом. Саме оця твердість, яка можлива саме в вуглецевій сталі, дозволяє її заточити до максимальної гостроти, і відповідно такий інструмент буде класно тримати заточку. Якщо інша сталь, до прикладу, інша,
Закалити надзвичайно буває складно саме до цієї твердості. Або є сталь, яку дуже легко перекалити до більшої твердості, інструмент стає крихкий. Тому саме оця вуглецева сталь, вона визнана всіма майстрами, всіма, якщо б взяти будь-яке виробництво по виготовленню стамесок всіх світових компаній, використовують саме сталь з вмістом вуглецю. Ось вона і відповідно вважається таким золотим, як то кажуть, стандартом. Ну, а перелічувати стандарти, як вони називаються в кожній країні, адже в кожній країні є свій Марка. стандарт, Так. до якого рівняються. Відповідно, тому ми це узагальнюємо, що це на міжнародному ринку Так. надається перевага саме вуглецевій сталі, а в кожній країні, як вона називається, ви Маркується можете це по-іншому, знайти так. в інтернеті. Так. Ну і також Богдан запитує, з яким деревом ми працюємо, адже з дубом, сосною чи осокором, мабуть, різьба буде непростою. Так, Складніше. Потрібно більше зусиль. якась квіточка була, до речі, по-моєму, з осики, то відчувалася різниця між липою і осикою. Осика була більш Так, ми робили більш, в'язкіша, скажімо так. Ну, але, власне, для твердих породах вам швидше за все знадобиться киянка. І, власне, техніка різьблення з киянкою допомагає працювати з твердими породами. Адже там треба зусилля, там треба поштовхаючий такий різ, а не самим плечовим штовханням. Відповідно, ми рекомендуємо в нашому асортименті є два види киянок, це є шкіряна і гумова. гумова. Вона має два діаметри, як і ця, так і ця. Ось. Ну і, власне, Від потреби. Наскільки потрібен той Так. сильний удар. В будь-якому випадку обидві з цих киянок дозволяють не пружинити, не пошкодити ручку стамески, що також дуже важливо, адже дерев'яна киянка, яка є, до прикладу, в інших виробників, часто може призводити до розтріскування ручки. Відповідно, ця не пружинить, гарно працює, є важче для великих скульптур, а якщо ви працюєте на якихось дрібніших елементах і площинах, вам рекомендуємо все-таки меншу, ви будете менше змучуватись, тому що на дрібніших ці постукування є такі делікатніші. Так, а на великих скульптурах вона є важча, відповідно, Киянки. вам потрібно буде більшу. Також зауважимо, киянки довговічні, адже вона складається з пресованої шкіри. Це не дерев'яний брусок, обтянутий шкірою. Це є суцільна шкіра, така ось товста, пресована, шматки. Сегментація, так. Так, і відповідно спресована, тому вона буде служити довго, довго і довго. Це вічний Так, аксесуар корисний. для різьблення, скажімо так. Тому воно так. Запитують нас, чи є у нас сайт. Так, ми представлені на різних платформах. Це і на платформі Пром, це і Розетка, це і Епіцентр. Тому всюди нас можна знайти. Також ми представлені і на міжнародних сайтах. Так. Що стосується України, це буде всюди, де ви знайдете stri.ua. Це ми, наша компанія, це ми представляємо, і це є наше лого. Тому за цим лого ви можете нас знайти. І на міжнародних сайтах ми представлені. Так, це є Wood Carving Tools, це є наш оригінальний сайт, і відповідно платформи Etsy, Amazon, eBay, що я ще не назвала, Це Amazon, Allegro в Allegro. Польщі. Так що ми представлені на цих платформах, ви можете нас знайти Так. за нашим стрий. До речі, нещодавно було звернення з Allegro, що хотіли придбати набір. До речі, з 10 штихелів. Так. Проте він не представлений поки що ще на Поки що він не Allegro. завезений туди на склад, відповідно його можна відправити прямо з України. Так. Вартість відправлення буде орієнтовно 650 гривень і буквально протягом 10 днів ви його отримаєте. Так, тому Може, все навіть доступне до швидше, замовлення. так. А якщо вам не підходить, до прикладу, з України, а цікавить міжнародний сайт, тому що якщо це Поля купляє, Так, тоді можемо заходити на наш оригінальний сайт Wood Carving Tools. Так. Ось тому так ви можете оформити у нас будь-яке замовлення. Ну і нагадуємо, Будь-якої що ви точки світу. представлені на всіх соціальних мережах. Якщо Так. потрібна додаткова інформація, посилання на магазин, посилання на саму продукцію, звертайтеся, ми одразу вам її Ну і продемонструємо. для простоти можемо надати вам ось такий QR, скріньте. Одразу зможете перейти на сайт. Ну і вказані номери телефону також і адреса.
Нагадую, ми компанія Стрий, стамески для різьблення по дереву. Виготовляємо стамески вже більше як 17 років. Ми є виробники. Виробництво знаходиться тут, в місті Стрий. Запрошуємо вас в гості, якщо хочете спробувати таке ремесло або хобі, як різблярство. І ми з задоволенням проконсультуємо, допоможемо підібрати, допоможемо створити атмосферу таку приємну для того, щоб щось різьбити, і так, щоб воно вас захопило. Запрошуємо в гості. Так. Добре, ще ми хотіли би нагадати, що в нашому асортименті дуже часто запитують за скобелі. Вони дуже часто використовуються не лише в столярній справі, хтось може знає, що це для зачищання кори, насправді не лише для зачищання кори, а для формування самої заготовки, такої грубої обробки, коли ви маєте лише великий брусок, до прикладу, і вам треба забрати дуже багато зайвої деревини згідно вашого орнаменту. Тому це Це так, як для зразка, тобто можна прибрати, якщо це якась є ручка, завжди будемо розказувати історію, що наші скобелі використовують для створення бит, для гра для крикету. крикету гри. Ось, Так. а ви самі знаєте, що це така доволі велика бита. І для того, щоб швидко чистити та надати форму, скобель наш виявився ідеальним інструментом. Так, ну і нагадуємо, що в нашому асортименті є гнутий інструмент, Так, скобель, і власне, коли ручки загнуті, зараз ми продемонструвати. доступний це. до замовлення. Так, тому можете звертатися на наші сайти за кодом 111150, це буде гнутий скобель, і 111130 це буде прямий скобель. Це також слугувати може гарним подарунком, хто шукає саме подарунок для батька, для того, хто працює в деревообробці, саме такого інструменту інколи не вистачає до їхнього, наприклад, вже складу набору. Так. Тому це такий гарний додаток для формування заготовок, щищання, буде дуже крутим подарунком. Ну, а вартість ми би ще сказали. Скажемо, адже теж діє акційна пропозиція. Так, і цим треба користуватись. А ні, насправді скобель є в обмеженій кількості, тому знижки на нього немає. Напевно, і не буде на День Чорної п'ятниці. Не впевнена, вартість складає 3960 гривень. Очевидно, їх лишилось тільки Так. 2, і тому Кілька поспішіть залишилось. забронювати. Так. Так. Це ми Всі розповіли. інструменти, всі заготовки, всі киянки, вся правка, все доступно до замовлення. Є у певній кількості для того, щоб ви обрали потрібний для себе. Ну і та, звичайно, Галя не може не показати наші ударні стамески. А саме так, ударна А саме серія. наші базові стамески для ударного скульптурного різьблення, для такого вже з киянкою. Власне, це унікальна лінійка, яка має таку градацію розмірів, які не має жоден виробник. Більше того, товщина 3 мм дозволяє дуже класно маневрувати по цих скульптурах, по цих виробах і пірнати в деревину. Ну, власне, клюкарзи, які не представлені інших виробників, вони як є і вузькі, так і широкі. Так. Це у нас 50 мм, 70 і навіть є 90. Так. Ну і стандартна наша лінійка, плоскі, пологі і круглі. Все доступно до замовлення. Багато хто їх обирає для текстурування великих площин, великих дерев'яних панелей, тому є готові складені набори, а є поодиночні, що ми можемо вам укомплектувати. Вартість у нас складає. Теж діє акційна пропозиція на наявні ударні стамески. Так, тому користуємося цим. У нас цілий розділ стамески для ударних робіт. Вартість буде складати, так, діє знижка, вартість 2961 гривнею замість 4230. Ну і навіть є ось така плоска, де виведена ззаду фаска. І також можна формувати скульптуру і згладжувати, де потрібно, які ділянки. І ось такий набір може бути для вас складений. Так, щось наші підписники пішли працювати, мабуть, Так, вже. це вже, напевно, час, коли вже всі Цікаво приступили до п'ють. роботи.
Так, пишіть свої коментарі, задавайте свої запитання, щоб ми могли далі ділитися інформацією на наступних ефірах. Нам дуже цікаво, що вам ще потребує для того, щоб почати різьблення. Так, Адже це таке хобі, яке потрібне всім, як і малим, так і дорослим. Більше того, наші інструменти використовують в реабілітаційних цілях, що зараз дуже важливо. І, власне, це також може слугувати дуже гарним подарунком для таких людей, чи це похилого віку, чи це людей з якимись такими обмеженими можливостями. Це можливо, ми складемо набір за вашим запитом, згідно потреб людини. Тому звертайтеся, пишіть свої контактні дані, будемо раді допомогти. Маємо запитання, яку сталь ви використовуєте? Так. Ми використовуємо вуглецеву сталь. Саме вуглецева сталь оптимальна для того, щоб її максимально правильно закалити при правильних температурних режимах. А правильно закалити – це означає, щоб інструмент отримав твердість 58, 62, 60, 62 за Роквеллом. Ось, і саме ця твердість допомагає правильно заточити інструмент, і тоді інструмент буде гарно різати, тримати класно заточку, тут магнітик. Тримати класно заточку, буде служити не один рік, буде легкий в обслуговуванні, що дуже важливо. Ну і ви будете отримувати результат у різьбленні. Так. Маємо запитання, яким інструментом вам подобається працювати? Галина дуже любить вибірки, і от тут відразу видно, що вона захоплюється ними, їх вирізає. Також вона дуже полюбляє геометрію, адже вона нас всіх навчає, показує, як це робити, а також вона любить фігурки. Ось, здається, Галина любить все. А також Уляна, яка пробує ножі, пробує також клюкарзи. Штикелі я люблю. Штикелі це взяв в руку, жук і все. От, маленький ложкоріз теж, отако раз, щось маленьке, щось таке пошпортати, як то кажуть. Але коли це шпортання приносить результат, бачиш щось, що робиш, це дуже, дуже цінно, дуже мило. Так. Інструменти всі заточені, всі улюблені, тому що вони всі ріжуть. Питання, що ви хочете вирізати, яка ваша кінцева уява, тому ми підберемо все, що вам знадобиться. Так. Маємо комплімент. Дівчата, ви молодці, заряджаєте хорошим настроєм на весь день. Дякую. Дякуємо, ви нас заряджаєте також такими позитивними емоціями, це робить наш день, тому ми з задоволенням теж підемо далі працювати і задовольняти, відповідати на ваші запитання і робити ваші відправки, опрацьовувати ваші замовлення, допомагати підбирати, і це все з великим піднесеним настроєм завдяки вашим коментарям. Так, супер. Так, Ну і нагадуємо ще, що ми ще сьогодні не показали чехол. Шкіряний чехол з натуральної шкіри. Нас його дуже запитували, бо дуже хотіли зробити красивий подарунок. Ну і власне він є зараз в наявності, залишився буквально один, тому поспішіть. Він призначений, має комірки для 12 інструментів. Це не ота шкіра, що ви собі думаєте, з Аліекспрес, Тему. Це дублена шкіра, підготовлена шкіра, пошита нашими українськими майстрами на 12 комірок. Варіант збереження інструментів довговічний. Довговічний і естетично, неймовірно красивий. Так, це дуже приємно. Шкіра тягнеться, шкіра лягає. Вона не як... Я зразу собі згадую той момент, коли я замовила на Тему силіконову таку цю. І мені прийшло замість силікону клейонка. Отже, щоб вам не прийшла ваші ота очікування шкіра були з Тему, виправдані, звертайтеся до компанії Стрейт, ви отримаєте справді натуральну шкіру. Так, тут наш брендований стрей, тому воно буде впізнаємо. Так. Маємо запитання, в які країни ви відправляєте інструменти? Так. Ми відправляємо по цілому світу, ми відправимо будь-який куточок світу. Це є Сполучені Штати, Канада, Мексика, Південна Америка. Ми відправляли в Чилі, в Аргентину, в Болівію навіть. Ми відправляємо в Австралію, це стабільно, це є Ізраїль, країни Східної Азії. В нас замовляють з Китаю, бо ті, хто хоче щось гарне вирізати, вони китайськими інструментами це не зроблять. У нас замовляють з Японії наші інструменти, як японська катана, тому в нас замовляють з Японії інструмент. Нас замовляють з нашої рідної Європи, скажімо так. Це є країни Норвегія, Ірландія, Велика Британія, Чехія, Італія, Німеччина, Франція, Польща, Латвія, Литва, Молдова, Румунія,
Уляна не вчила географію, не знаю, Ні? я жартую. Не вчила? Ну, Так, я знаю, що ми і відправляємо по сюди. Україні, по Україні ми є таким головним виробником, скажімо так, самим улюбленим. Тому відправляємо новою поштою, Укрпоштою. Дуже багато все-таки наших українців тепер є за кордоном, тому відправляємо в будь-яку країну, звідки йдуть до нас запити. Ой, ми забули за Африку. У нас їхало в Так. пар не одне замовлення, тому що там люди також Там займаються є різна деревообробкою. Так, там дуже це красиво. Вони це поєднують з епоксидкою, це робляться масове промислове виробництво. Нашими стамесками там користуються на виробництвах. Підкажіть, як здійснюється відправка по Україні? Так. Здійснюється відправлення по Україні будь-якою службою, нова пошта, Укрпошта, яка зручна для вас. Можлива оплата як при отриманні, так і за реквізитами. Це як вам зручно. Можете обрати набір, оглянути собі на пошті. Можемо відправити 2 набори, оглянути один, той, який вам більше пасує, залишити. Можете зробити собі розстрочку на новій пошті чи Так, у нас на сайті. розтермінування. Тобто Так. всі можливі, можливо, зручні і максимально можливі варіанти у нас доступні. Так. А за кордон відправляєте накладним платежем? Згідно міжнародних стандартів і правил покупки, навіть те саме AliExpress, ви ніколи не замовите з оплатою при утриманні. Вам потрібно оплатити наперед. Чомусь там запитань таких не виникає. Немає інакших умов. Технічний прогрес іде вперед. Можливо, це в майбутньому і буде. Ми це не заперечуємо, тільки за. Але щоб налагодити синхронізацію платежів, відправок і так далі. Тому ще для цього потрібно, очевидно, нашому світовий час. А ми, в свою чергу, робимо це за 100% передоплатою, але ми від початку отримання замовлення до моменту отримання вами посилки несемо 100% відповідальність за те, що ми взяли кошти, за те, що ми виготовили інструмент і за те, що ми оплатили доставку і відправили до вас. Відповідальність вся лежить на нас, тому ви можете бути 100% впевнені, що посилка в будь-якому випадку потрапить до вас. Так. А якою поштою ви зможете відправити інструмент за кордон? За кордон прекрасно відправляє як і нова пошта, так і Укрпошта. А якщо нова пошта може бути трішки дорожче, проте це набагато швидше, Укрпошта може бути трішки дешевше, однак трошечки довше. Так. Але тим чи іншим способом інструмент прибуде до вас. Це у нас служби. А якщо це за кордоном, то, до прикладу, якщо там немає відділення нової пошти, то наша місцева служба зв'язується з місцевою службою тої країни, в яку замовляєте, і відповідно вона вже доставляє адресу. Відповідно, вона працює з своїми партнерами, це є UPS, це є DHL, в кожній країні вони мають свої партнери, чи DPD подекуди, чи, наприклад, UPS у Штатах, тому ці служби вам доставляють. В будь-якому випадку, ще раз наголошуємо, що ми є на зв'язку і додаткові треки чи додаткову інформацію в тих чи інших партнерів ми можемо уточнити, вам надати все за вашим запитом. В цьому немає жодних проблем. А чи зможете виготовити інструмент за моїм кресленням? Так, ми можемо виготовити інструмент за побажанням та кресленням вашим, адже ми дійсно кожного року вводимо в асортимент від 1 до 4 інструментів, які створені за вашим запитом. Такі інструменти допомагають об'єднати інколи 2 в 1. Таким чином ми вводимо щось нове і неймовірно комфортне і зручне для наших покупців. Тому так, якщо це можливо з технічної точки зору нам зробити, ми це зробимо. А цього року ми ввели не 1 і не 4, а, мабуть, певно, біля 12 нових інструментів. Тому всі наші новинки також представлені на сайті, і ми їх часто демонструємо в нашому прямому ефірі. Підписуємося, ставимо собі дзвіночки, щоб не пропустити вже наступний ефір. Наступні прямі ефіри, наступні новинки, які Так. у нас з'являються. Тому підписуйтесь на наші сторінки Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Зможете переглядати щоразу щось нове, щось цікаве в сфері різблярства, стамесок і так далі, все, що з тим пов'язано. Маємо компліменти, дуже красиві та приємні дівчата. Приємно вас слухати. Дякуємо, нам дуже приємно Сподіваємося, за це зворотній пишуть нам зв'язок. мужчини, а не дівчата. Я Так. жартую, звісно. І ми нагадуємо, що доступні до замовлення подарунки, набори, укомплектовані набори для всіх, від підлітків до людей похилого віку.
Від людей, які вміють щось робити, Так, людей, які зовсім від нічого не вміють. студентів до так, хто хоче просто почати, для професіоналів укомплектовуємо, красиво запаковуємо, все поїде готове до ваших улюблених людей, яким ви хочете зробити не такий стандартний подарунок, а змістовний. Той, який справді дарує емоції, дарує якийсь результат, а не якийсь черговий гаджет, скажімо так. Так. Чим відрізняється інструмент полірований повністю від неполірованого? Дійсно, в нашій лінійці представлено дві серії інструментів. Це серія стандарт та серія профі. Серія стандарт відрізняється від серії профі, це є етапами виготовлення самої стамески. Адже серія профі проходить 11 етапів виготовлення, а серія стандарт тільки 7. Відповідно, скоротивши етап виготовлення, ми і могли зробити цей інструмент трішки дешевшими. Однак, ми рекомендуємо все ж таки звернути увагу саме на інструмент профі, адже цей інструмент, який пройшов 11 етапів виготовлення, на відміну від серії стандарт, буде служити вам довше, та він в рази набагато легший в обслуговуванні. Тобто, якщо серія стандарт буде працювати до моменту сточення, до моменту лінії неполірованої частини, це означає, що в подальшому вам самостійно потрібно буде затратити час та кошти на матеріали для того, щоб відшліфувати, відполірувати, тільки тоді заточити і тільки тоді ви зможете продовжувати працювати. Для того, якщо у вас ще і немає навиків в даних етапах виготовлення, інструмент можна перегріти. Перегрівши інструмент, ви можете просто його зіпсувати, таким чином він перестане різати. Що стосується серії профі, він дуже легкий у обслуговуванні, адже його не потрібно шліфувати, полірувати. Його потрібно легко підвести, заточити. Якщо немає можливості заточити, не маєте навиків, це відправляєте до нас, ми це зробимо, і інструмент буде служити вам роками. Тому для початківців, для людей, які не хочуть заморочуватися, витрачати нерви, час, додаткові витрати для того, щоб приводити інструмент до ладу, зверніть, звичайно, увагу на профі. Так, ми створили цю серію також за проханнями наших покупців. Ті люди, які мають час, мають сили, енергію, то витрачають, мають можливість купити такий інструмент. Ну, які мають до такого устаткування і навики. Це дуже рідко зустрічається, тому що це треба мати досвід трошки в цьому. Маємо запитання, які інструменти порадити для початківців? Для початківців у нас представлена велика кількість інструментів, складені за рекомендацією різблярів. Це може бути набір складатися з одного інструмента і липової заготовки, ось, або ж, до прикладу, з 3, з 5, з 7, з 12 інструментів. Це все може підходити для початківців. Уже більш професійними називаємо це ті інструменти, які складаються з більшої кількості. А так, людина, яка пробує, прекрасно підійде інструмент з 3 ножів для вирізання фігурок. Ось такий набір з 5 інструментів підійде для вирізання кукси, ложки. Саме таким набором можна вирізати 12 видів посуду. Тобто це 12 різних ложок, кукс, чашок, тарілок, стаканчиків і так далі і тому подібне. І саме цей набір найбільше експортується в країни, де найбільше такі вподобання мають у виготовленні посуду. Тому що кожен регіон відрізняється від регіону, скажімо так. Десь це популярніше більше ложка, десь популярніше рельєф, десь популярніше більше скульптури, деталізація, завитки, а десь це просто ложка, кукса, якась чашка. Тому цей набір був дуже популярний саме в такій категорії. Так. Ну і також у нас можливий набір для вирізання ложки з 3 інструментів, з меншої кількості, тобто це є клюкар, ніж і ложкоріз. Ну, а саме цей допомагає сформувати ручку ложки, чи кукси, чи чаші, зробити заглиблення ложкорізом, зачистити стінки відповідними клюкарзами, дати більш такий глибинніший, відповідно до клюкарзи ось цієї, що виглядає як ложечка. Яка є досить популярна, і вона також доступна окремо до замовлення. Так. Маємо запитання, які ножі чи стамески найзручніші для дрібної роботи? Для дрібної роботи у нас, звичайно, це є і ножі дуже надзвичайно дрібні. Це у нас і представлені і штихеля різного розміру, особливо найдрібніші – це 2-3 мм. Це, звичайно, у нас є ще одна серія, кілька стамесок серія АЮ.
теж дрібного калібру, як то кажуть, найдрібніше Серія ось. Авю, ось такі, в поєднанні з цим, Та, так. 2 мм. Ложкоріз маленький, штифель тоненький. Тобто у нас для дрібного можна придбати максимум інструментів для Так, і роботи. ви зможете зробити ось такі різні фігурки. Навіть деякі відео доступні, як це робиться на нашому YouTube-каналі, тому підписуйтесь, шукайте у гайдах відповідних, і ви будете бачити, як це все робиться руками наших майстрів. Так. Які породи деревини краще обрати для навчання? Звичайно, для навчання ми рекомендуємо, та і ми самі працюємо, це є липа, адже це є найм'якша деревина, вона легко піддається різьбленню, відповідно буде легко щось зрізати, надрізати, працювати, а вже після того, як освоїти липу, можна переходити до інших порід дерев, удосконалюючи свої навики. Так. Ну, а їй можна надати кольору дуба, якщо Так. так дуже кортить дуба. В нас доступні до замовлення морилки. Колір дуба вишні, чорний колір, будь-яке покриття доступне. От так, як у нас ось тут, зробить такий дуже гарний відтінок ваших виробів. Або ж, якщо ви хочете щось більш екологічне, це є покриття маслом, воском, на карнаубській основі чи на бджолиній основі, є до замовлення доступно, тому звертайтесь, надішлемо всю палітру, яка вам буде цікава. Так. Так, такі різні гарні кольори. А яка вартість масловоска? Вартість масла воску баночки об'ємом 150 мл, в залежності від кольору, складає 510 гривень. Ну, у нас тут представлений ось такий от колорит масловосків. Ми нанесли малюнок на липу, віск на липу, тобто якщо так виглядає початкова деревина, то так вона буде виглядати з нанесенням воску. Навіть є прозорі варіанти, Прозорі, де але ви не наскільки хочете вони- забарвлення. Але вони видозмінюють все рівно, якби не було, підкреслюють Трошки, колір так. деревини, додають яскравості, насиченості. Ось, до прикладу, ми теж тут покривали свічку масловоском. Це оцей варіант. Так. Ну, по-перше, це укріплює структуру дерева, захищає від якихось таких деформацій і пошкоджень. І, відповідно, ну, а морилка взагалі скріплює, навіть можна при самому різьбленні. Це дає таке відчуття, що структура дерева тримається купи, скажімо так. Олександр залишає коментар. Так, дівчата, ви вчитеся майструвати? Ми тут вчимося все. Так. Для того, щоб вам найкраще розказати, найкраще вам допомогти. показати. Адже не кожен розуміє цю справу, не кожен початківець розуміє, що йому треба і як. Ми тестуємо, ми пробуємо, ми знаємо, як це може бути використано, що для цього буде вам важливо, на що вам звернути увагу, щоб максимально це було легко, комфортно для вас. Ну і також інколи, щоб ми правильно розуміли запит уже професійних призбілерів, ми мусимо спробувати зрозуміти, щоб потім порекомендувати те, що потрібно. Так. Також маємо запитання, який ваш улюблений стиль або техніка різьблення? Улюблений стиль різьблення в нас геометричне різьблення. Геометричне, комбіноване, це тому для що початківців. наша компанія має досвід організації унікальних курсів. Напевно, таких в Україні ніхто не організовував, це було ще до війни. Ми маємо досвід організації навчальних курсів по різьбленню в Києві. У нас був навчальний центр. В ньому був викладач Адольф Юрій, який зараз транслює свої уроки на YouTube-каналі, де ви їх переглядаєте. Ну і, власне, ми взяли звітом цю базу, оце нарізання трикутників. Це така найкраща рекомендація починати з цього, адже це дає безумовний навик чистого різьблення, безумовний навик безпечного різьблення, врахування волокон при різьбленні, врахування напрямку волокон при різьбленні, врахування деревних особливостей і так далі. Тому оце, мабуть, та техніка, яка нам така найбільш Вона доступна нам ближча. так, ближче, ми практикуємося, Те, що ми показуємо. бачимо, що є багато хто працює зразу з рельєфу, це можливо, це більше довше по часу, там треба трошки такі вже інші навики, але все це можливо. Так само, як і вирізання фігурок, якихось таких маленьких декорацій, це вже таке, що доступно всім. Олександр залишає коментар. Штихелів по дереву немає, це вже ви придумали.
Ну, якщо ми придумали і дуже Ми це часто... запатентуємо, якщо так. Але насправді штихелі дуже популярні в Сполучених Штатах Америки, і власне найбільший, напевно, був запит на них звітом. Там оця контроль над дрібними виробами, контроль грибоподібної ручки, якраз коли вкладається в долоню, впирається, допомагає контролювати ріст. Це дуже важливо. І там вони це називають відповідно до долоні Palm Tools. А в нас це штихелі. Так. Тому Добре, що ви нам це сказали. ми будемо знати. Микола пише нам: доброго дня, дівчатка. Чи можна телефонний номер до вашого магазину для замовлення інструментів? Так, звичайно. Номер телефону ми закріпимо, зараз покажемо вам ось так на екрані. Також скрін можете зафіксувати QR-код і по скріну перейти на сайт. Або ж телефонуйте за номером телефону, або ж пишіть у приватні повідомлення в будь-якому месенджері, чи це Instagram, Facebook, TikTok, чи навіть YouTube. Пишіть, переходьте на сайти доступні stray.ua і зв'язуйтесь за контактами, вказані для оформлення замовлення. Якщо потрібна, звичайно, допомога, або ж переходьте на сайти і можна самостійно також оформити, обрати потрібні інструменти. Так. Супер. Дуже класно, що ви задаєте питання, такі різнопланові, і що стосується різьблення, і оформлення замовлення, інструменту, і сталі, і взагалі назви того чи іншого різця. Будемо розуміти, будемо знати. Ось, і дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному етері, в якому будемо говорити також про стамески, про різьблення, про дерево, про різьблення по дереву. Задавайте свої запитання, задавайте цікаві теми, які би ви хотіли підняти в наступному етері. З задоволенням будемо показувати, з задоволенням ми будемо розказувати, для того, щоб максимально вас проінформувати про все необхідне. 5 числа вже дуже швидко. Так. Не чекайте, що 5 числа нова пошта вам поставить щось під двері, якщо ви Треба цього не замовите. Так, тому самостійно на Миколая, це вже 5 грудня, Тому не чекаємо 19. сьогодні Так. ваших звернень, прямо сьогодні, що ми встигли вам це все надіслати, встигли вам порекомендувати, підібрати, порадити. Чекаємо ваших повідомлень, чекаємо ваших запитань. Дякуємо, що були з вами. Гарного, спокійного вам дня, продуктивного. Робочого всього дня. Всього найкращого. До зустрічі. Па-па.